Доброго вечора. У прямому ефірі «Свобода слова». Я Андрій Куликов. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив, що ситуація на Сході повністю повторює кримський сценарій, котрий розігрувався Росією. Добре озброєні та навчені групи захоплюють контроль над структурами влади, а активісти сепаратистського руху звертаються до Путіна із закликом підтримати їх боротьбу. Тим часом залишається невідомим зміст рішення Ради національної безпеки та оборони про невідкладні заходи щодо подолання терористичної загрози і збереження територіальної цілісності України, введеного у дію сьогодні. Експертів у студії «Свободи слова» запитуємо, чи зможе влада запобігти процесу розподілу України. Відповіді в режимі Бліцу. Кость Бондаренко, Інститут української політики. Сьогодні Україна опинилася, напевно, у найважчій ситуації за часів своєї незалежності. І, відповідно, ми бачимо, що якихось реальних рецептів збереження незалежності сьогодні поки що ще не названо. Сьогодні політик, який зможе назвати рецепт збереження, нехай шляхом великих структурних змін, нехай шляхом великих змін у суспільстві, але все-таки збереження територіальної цілісності, він, очевидно, матиме шанси на те, щоб стати, в принципі, героєм для України в цілому, незалежно від того, перебуває він зараз у владі чи не перебуває в ній. Яніна Соколовська, журналіст, політичний експерт. Украина едина в том, что люди не хотят слышать друг друга, а хотят бить и жаждут крови в большинстве своем. Мы видели, как били присутствующих здесь Олега Царева и Михаила Добкина. Мы видели, как под Генеральной прокуратурой били Наталью Королевскую. Как бы к ней не относиться, но тем не менее женщина, которую бьют «Свобода», создает негативную картинку, которая не только странно выглядит извне, но и пугает людей, живущих внутри страны, которые в итоге хотят обратиться вовне за сильной рукой. Где били здесь, вы говорите? Добкина и Царева, где били здесь? Присутствующих здесь. А, присутствующего здесь Царева. Зрозуміло, дякую. Олеся Яхно, політичний експерт. Я думаю, що вдасться Україні зберегтися зберегти територіальну цілісність. Інша річ, якою ціною? Інша річ, чи вдасться саме цій владі зберегти цілісність України. Дійсно, я погоджую, що ми знаходимося зараз в дуже складній ситуації. Одночасно ми маємо зовнішнього ворога, одночасно ми маємо дуже складну економічну ситуацію, одночасно ми маємо політичну конкуренцію, так чи інакше. І фактично ми зараз маємо такий новий 91-й рік, але по повній програмі з боротьбою, з жертвами. Все як з перезаснуванням. Я думаю, що все-таки вдасться. Євген Захаров, правозахисник, Харків. Доброго вечора. Я думаю, що вдасться. І владі тут будуть допомагати люди, які не хочуть змиритися з тим, що Україна буде поділена і її частина відійде до Росії. Насправді, я хочу підкреслити, що левова більшість українців не підтримує всі ці дії наших так званих сепаратистів. Все це штучно абсолютно. І я, мешкаючи в Харкові, це дуже добре бачу. І ви знаєте, за моїми спостереженнями люди вже справді починають ставитися до цього вже зовсім немирно. І вони будуть захищати себе, свої родини від цієї навали, яка зараз відбувається, і будуть це робити дуже серйозно. Будуть створювати і загони самооборони, і я думаю, що ми переможемо в кінцевому рахунку. Володимир Фесенко, Центр прикладних політичних досліджень «Пента». На мій погляд, йдеться вже не просто про розподіл України. У нас її постійно ділять політична, електоральна, ідеологічна. Йдеться фактично про спроби розколу країни і держави. І це дуже і дуже небезпечно. Дійсно, це найбільша небезпека за всі роки незалежності. І влада не просто, питання не в тому, зможе чи не зможе. Влада мусить зберегти єдність країни. Це її завдання. Але абсолютно згоден з тим, що це завдання не тільки влади, це завдання самих громадян України. Врешті-решт доля своєї країни залежить від них. Костянтин Реуцький, правозахисний центр «Пульс», Луганськ.
Я думаю, что это могло бы удаться, если прямо сейчас локализовать, нейтрализовать вооруженные преступные группировки, которые захватили стратегические объекты, государственные учреждения на востоке Украины. Это нужно было сделать еще неделю назад, но еще и сейчас не поздно это сделать. И если действительно будет начат диалог с Востоком и Югом. Это нужно было сделать много лет назад. Много лет назад нужно было начать этот процесс. Полгода назад было еще не слишком поздно. Но и есть шансы, что этот диалог будет иметь результаты, если его начать прямо сейчас. Прямо сейчас, предложив людям на Востоке совершенно конкретные пути изменения их жизни к лучшему. Інна Кузнєцова, Радіо Свобода. Я думаю, що якщо владі це не вдасться, то це не влада, а керівництво якогось там юго-восточного округа федерального Російської Федерації. Звичайно, у влади дуже складний противник, це зовнішній агресор, росіяни. Мені довелося послухати інтерв'ю Володимира Жириновського на ліберальній досить радіостанції «Ехо Москви», і там він запропонував проголосувати слухачам «Ехо Москви», не інших телеканалів чи радіостанцій, як вони вважають, чи повинна бути Україна, то 30% вважають, що це частина Росії. Але непокоїть і інше, що Україну намагаються роздерти ще і зсередини, і причому ті люди, які хочуть до влади. Я думаю, що сьогодні нам доведеться послухати це, і тоді відповідь на це питання буде дати простіше. Сергій Скорохватов, Міжнародна асоціація ветеранів підрозділів антитерору «Альфа». Я убежден, що Україна залишиться цілісним державом. И моя уверенность обоснована на том, что абсолютное большинство нашего народа за унитарную, соборную Украину. Но я в то же время уверен, что нам предстоит серьезная борьба, нам предстоят серьезные испытания. И решение этих вопросов лежит в плоскости политической, а не силовой. В этом я тоже убежден и уверен. Но я думаю, что Украина будет едина. Олександр Давиденко, Міжнародна асоціація офіцерів спецпідрозділів з боротьби з оргзлочинністю «Центр». У влади ще є шанс зберегти країну. І я впевнений в тому, що якщо вона задіє для тих цілей найбільш фахових фахівців, які є в Україні, їх треба підняти із пенсії, там десь відкилясь, і долучити до цієї справи. І це, я кажу, не тільки про дипломатів, спецпідрозділів, фахівців, а і просто таких фахових переговорників. Але переговори треба вести зі всіма. Значить, зі всіма силами регіональними, олігархічними і навіть з кримінальними, бо вони грають в цьому велику вагу. Глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на те саме запитання. І 56% глядачів у студії вважають, що влада зможе зупинити розподіл України. Це буде зелена крива. 44% вважають, що не зможе. Це буде червона крива. Активно працюйте з пультами, пані та панове. А життя і новини вносять зміни у сценарій. І просто зараз на прямому зв'язку зі студією «Свободи слова» кореспондент каналу «Еспресо ТІВІ» Артем Шевченко, який перебуває у Слов'янську. Артеме, які останні новини? За даними СБУ, захоплення адмінбудівель і аеродрому у Слов'янську відбувалося з участю російських спецслужб. Що вам відомо про це? Насправді це секрет Полішинеля. В містах Донецької області, в Луганську, діють професійні, диверсійні, розвідувальні групи головного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації, а також інших спецпідрозділів. Вони себе
правда, називають у спілкуванні з журналістами якимись там козачими формуваннями, народними гвардіями Донецької Народної Республіки, у спілкуванні з місцевими мешканцями, особливо тими, хто їх підтримує, вони не ховаючись, говорять, що вони з Російської Федерації. Їхня амуніція, їхня зброя, їхні камуфляжі, їхня військова виправка говорить про те, що на території східних областей вже де-факто, по суті, працюють ці спецпідрозділи і, більше того, застосовують зброю на ураження, як це сталося вчора на околицях Слов'янська, коли група цих спецназівців розстріляла зараз вже відомо групу української Альфи, що отримало підтвердження, скажімо так, з різних офіційних джерел, і не тільки з офіційних, я маю на увазі радіоперехоплення, яке сьогодні було опубліковане на каналі Служби безпеки України. Це класика війни. Закидаються у ворожий тил от такі групи, завдання яких забезпечити плацдарми для подальшого розгортання або для розгортання військ вторгнення, або для створення от таких плацдармів, скажімо, коли люди, симпатики певні, вони тут є, починають встановлювати свою владу, що й було, власне, сьогодні зроблено в Слов'янську. Артема, а хто ці симпатики? Дивіться, сьогодні у Слов'янську було сформовано прямо на вулиці, на центральній площі під міською радою Слов'янську такий тимчасовий управлінський орган. Було проголошено, що міський голова Слов'янська, мовляв, у лікарні, не може виконувати свої обов'язки, тому давайте сформуємо певний тимчасовий орган з управління містом. Все це відбувалося за присутності цих озброєних російських спецпідрозділів, яких називають зеленими чоловічками, але, в принципі, вважаю, що треба забути про цей вислів. Люди піднімали руки, голосували. Міського депутата міської ради Анатолія, прізвище забув, згадаю зараз, обрали тимчасовим координатором цього міської цієї влади, власне кажучи. Тобто якісь події за абсолютно таким чітким класичним сценарієм відбуваються. Єдине, чого не відбувається порівняно з Кримом, це не відбувається засідань, скажімо, міської ради, куди прийшли депутати, голосували, ну, хоча б якось там у залі, скажімо. Зрозуміло, Артема. Все решта – це один в один. Артема, є запитання до тебе від Сергія Зілова. Він член самооборони Майдану, 800 ветеранів-афганців. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вишки всіх так званих самооборонців, представників громадськості на Донеччині, на Луганщині, не вважаєте ви, що воно повторює той вишкіл, ті камуфляжі, ті їхні традиції, які вони і зброя, що це все-таки дійсно має місце кримський варіант тих же самих людей, яких ми маємо називати вже не зеленими чоловічиками, а все-таки відверто російськими спецназівцями? Послухайте, російські спецназівці – це певна обмежена група. Вона є головним, скажімо так, головною ударною силою. Довкола неї формуються більш оборони, міліції. Ці групи, маємо на увазі спецназівців, штурмують райвідділи, беруть зброю, роздають зброю цій самообороні, міліції, певним симпатикам тих людей. Формують, скажімо так, оточення широке силових якихось таких підрозділів, так? Сьогодні я помітив на вулиці Слов'янська казачі патрулі міліцейські так само. Тобто головні ударні групи – це групи російського спецназу, дуже добре вишколені і підготовлені. Зранку в день підкріплення підійшло на КАМАЗі до міської ради Слов'янська, і вивантажилася ще група озброєних солдатів, професійних
гранатомети, кулемети, поліматорні приціли на кулеметах, по-моєму, снайперська гвинтівка, якщо я не помиляюсь, також була. Ну, коротше кажучи, це ті люди, які по суті діють на нашій території. Артема, запитання від Олега Царьова, народного депутата і кандидата на пост президента. Скажите, вы сами непосредственно разговаривали с теми людьми, которых вы называете русскими военнослужащими? Да. И как вы определили, что они русские? Они не отрицали этого, когда я у них спрашивал. Нет вопросов. Дякую. И Янина Соколовская. У вас есть, наверное, видеосъемка, которая бы подтверждала это, да? Да, они говорят, мы русские люди. Не, ну есть видеосъемка, которая это подтверждает, когда они не отрицают. Есть она, да? Да, безусловно, господин. Вы можете сейчас ее продемонстрировать? Нет, господин Царев, сейчас это технически невозможно, но я напомню вам. Почему есть? Господин Царев, технически это невозможно. Мы на связи с Артемом по скайпу. Я напомню вам, он корреспондент Эспрессо ТВ. Смотрите этот канал, я думаю, вы увидите. Янина Соколовська. Як ці люди потрапляли в регіон? Насправді в регіоні люди, як завжди, знають все. Може, є якісь правдиві такі історії, як вони потрапляли? Не з космосу ж вони впали? Мені важко сказати. Чесно, чесно, мені важко сказати. Тему з ними, ні? Інна Кузнєцова? Ні? Запит. Прокомментировать, ответить на ваш вопрос. Костянтине, потім у тебе, у вас буде така можливість. Я дякую Артему Шевченку, кореспонденту каналу Еспресо ТВ, який був на зв'язку зі студією «Свободи слова» із Слов'янська, де зараз така напружена, трагічна, я би сказав, ситуація. І ми переходимо до розмови із Юлією Тимошенко, лідером партії «Батьківщина», кандидатом на пост президента України. Пані Тимошенко, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив антитерористичну операцію з залученням Збройних сил і поставив ультиматум скласти зброю до сьогоднішнього ранку. А ви після того були повідомлення, заявили, що на застосування зброї у врегулюванні кризи на сході України відповідальні керівники піти не можуть. То ви, виходить, зупинили антитерористичну операцію? Ну, добрий день всім, добрий вечір, вірніше. Я дякую, що ви запросили. І це питання, яке ви задали, воно є просто свідченням того, що зараз події настільки швидко розгортаються, що навіть журналісти не можуть звірити дати. Ті мої слова, на які ви посилаєтеся, що треба зробити все для того, щоб запобігти кровопролиттю і врегулювати дипломатичним чином всі конфлікти, ці слова були записані приблизно 4 або 5 днів тому. Після того в Донецьку, в Луганську, в областях почали стрімко розгортатися досить жорсткі події. Я думаю, що зараз всі слідкують за новинами, як за довідками з лінії фронту. І тому я цілком і повністю підтримую масштабну операцію по припиненню військової агресії Росії в Донецькій, Луганській області і взагалі на будь-якій частині України. Сьогодні я зробила публічну заяву, що час переговорів, дипломатичного врегулювання лише він сплинув, що не зупиняється агресія і вона набирає обертів, і реагувати на це потрібно широкомасштабними антитерористичними операціями. Тому ми повністю, власне кажучи, підтримуємо дії влади, вся наша команда, які сьогодні заявили, що треба прибрати окупантів вже з Донецької, Луганської області. Треба негайно діяти, невідкладно. Події міняються буквально щогодинно. Але я хотіла би ще інші речі сказати. Ви розумієте, якщо не назвеш речі своїми іменами, боротися з ними неможливо. Наприклад, в 2009 році, коли я була прем'єр-міністром і почалася світова фінансова криза, коли весь світ практично летів в прірву, коли рятувати потрібно було всьому світові практично кожну людину, кожне підприємство, кожен банк. В той час я подумала, що, можливо, не треба просто
чітко сказати, що відбувається в країні, тому що буде паніка, будуть певні наслідки цієї паніки. І я намагалася трошки пом'якшити інформацію для того, щоб просто у людей в серці не було тої тривоги. Це, я зразу хочу сказати, це була помилка. Ми всі одна родина, ми один народ. Нам треба знати правду. І цю правду треба просто зараз чітко і ясно оголосити. Все, що відбувається сьогодні в Донецькій області, в Луганській області, на жаль, це війна, яка оголошена і де-факто проводиться Росією проти України. Все, що там відбувається, неможливо назвати випадковим заходом зелених чоловічків. Неможливо назвати окремою операцією по захопленню окремої адміністративної будівлі. Неможливо. Сьогодні вже до середини дня зрозуміло, що проти нас почали війну на східних кордонах. Поки вона локалізована двома областями, але це зовсім не знімає чіткого фактажу цих обставин. Якщо ми не зрозуміємо цього, ми будемо просто використовувати дуже слабкі інструменти, дуже слабкі кроки. Ми будемо крок за кроком втрачати нашу землю, свою батьківщину. Ми будемо ставити під удар всю континентальну Україну. І тому сьогодні, я вважаю, не тільки Україна, а так само і світ, тобто всі лідери демократичного світу, мусять також поміняти риторику. Якщо раніше ми говорили про нестабільність, неспокій, зараз і світ мусить переглянути те, що відбувається в Україні, те, що ініціює Росія. Треба сказати, що це не оголошена, а фактично розпочата війна по захопленню території. Тобто поміняти тоді риторику на дії? Ні, не риторику поміняти, а взагалі оцінити правильно ситуацію. І тоді і світ мусить переформатувати всі свої дії. І якщо сьогодні ми говоримо про те, що крейсер французький зайшов десь там в Чорне море і постояв, то поки цей крейсер не винирне на Байкалі, заспокоїтися не можна. Тому що тоді практично Україна буде захоплена. А коли буде змога правильно оцінити ситуацію, в тому числі в міжнародному співтористві? Змога? Коли відбудеться оця правильна оцінка? Я вважаю, оцінка? Що це мусить бути негайно зроблено. Те, що сьогодні ми констатуємо, це те, що якщо ми не почнемо діяти сьогодні, причому адекватно, сильно, жорстко, територія буде втрачена. Наша рідна земля перейде так само під окуповані території Російської Федерації. Чому це відбувається? Відбувається тому, що нам не пробачили нашої свободи. Нам не пробачили того, що люди піднялися і звільнили Україну від п'ятої політичної колони Російської Федерації. Треба знову ж визнати, що тут була п'ята колона. Міністр оборони росіянин, Служба безпеки України, яку очолював практично спецпризначені з ФСБ, всі це знають сьогодні. Весь уряд і президент України були не просто в контакті з Росією, а чітко виконували спільний план. Та агресія, яка сьогодні розгортається на сході і півдні України, і та, яка вже досягла апогею в Криму, вона готувалася за декілька років. Це не спонтанне рішення, це не випадкові якісь дії, які переглядалися по ходу. Пані Але сьогодні треба ні в якому випадку не піддаватися на шантаж. Ви розумієте, що вони сьогодні роблять? 17 квітня в Женеві готуються переговори на найвищому світовому рівні. Там будуть присутні керівники міжнародно-політичних відомств Сполучених Штатів, Євросоюзу, Росії і України. Сьогодні вони, росіяни, вони доводять кризу і агресію на сході України до такого апогею, щоб можливо було в Женеві ставити нам ультиматуми. Ультиматуми які? Вони хочуть, щоб Україна прийняла Конституцію в редакції Росії. Щоб ми прийняли практично їх концепцію облаштування України. Федералізація і інші приємні речі для Росії, які дають їм можливість на сході і півдні України зробити 10 автономних республік Крим, а потім рухатись так, як вони рухалися в Криму. Другий ультиматум, який поставили Україні, треба створити уряд із тих людей, які по списку видасть Росія. Ви розумієте, уряд мусить бути практично не український.
Нам ставлять ультиматум, що ми мусимо закінчити нашу історію співпраці з Європейським Союзом щодо інтеграції. Ні в якому випадку не мати співпраці з світовими системами колективної безпеки і оборони. І ще великий перелік вимог, які практично перетворює Україну в неоколонію Росії, сучасну неоколонію. І вони хочуть цю колонію собі отримати під тиском зброї. Пані Тимошенко, експерти зауважують, що, очевидно, однією з найближчих цілей Росії є зрив президентських виборів в Україні. Але так само експерти вважають, деякі припускають, що це також в інтересах партії «Батьківщина» і ваших особисто. І саме ескалація напруженості на Сході здатна дати такий результат. Цей сценарій дійсно відповідає вашим намірам? Думаю, і тому влада зволікає з антитерористичними діями? Я думаю, що такі сценарії, вони є наслідком того, що сьогодні ведеться виборча кампанія президентська, і робляться такі міфи, які не просто не відповідають дійсності, а які реально і прямо дискредитують нашу команду. Я хочу навпаки сказати, що сьогодні нам потрібно президентські вибори провести якнайменше швидше. Тому що обрання легального президента України, який одночасно є головнокомандувачем Збройних сил України, стабілізує ситуацію тільки тому, що буде єдиний потужний координаційний центр, який дасть можливість скоординувати всю систему оборони, захисту і припинення військової агресії в Україні. Ми продовжимо розмову з Юлією Тимошенко після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» на запитання відповідає Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», кандидат на пост президента України Яніна Соколовська. Журналісти вважають вас єдиною людиною, яка може зараз розмовляти з Путіним, тобто з якою Путін може розмовляти. Розповідають навіть таку легенду, що невдовзі після звільнення ви навіть літали в Москву і спілкувалися з Володимиром Володимировичем. Чи це було і чи є у вас яке спілкування, чи намір такого взагалі спілкування? Ви знаєте, зараз от я перед вами, да, всі чутки, плітки я просто відкидаю в сторону. Сьогодні мені здається, з Росією, з Путіним треба говорити не окремим політикам в Україні, і навіть не тільки Україні. Сьогодні з Путіним треба говорити з позиції сили, тому що інших позицій і іншої розмови він, на жаль, не розуміє. І тому найбільші країни світу, а так само Європейський Союз, мусять говорити на дипломатичному рівні. А Україна сьогодні мусить готуватися і негайно проводити всі необхідні військові операції для того, щоб захистити нашу територію і щоб викинути окупантів. Дипломатія сьогодні хай залишається на міжнародному рівні. Україна буде приймати участь в будь-яких переговорах в великому геополітичному форматі. Але у нас сьогодні, як я і казала, кожен день події розгортаються, кожну годину щось міняється. Ми зараз з вами в студії, а на Майдані, там, де у нас прийшла наша славна революція гідності, зібралося 7 тисяч людей, абсолютно незрозуміло яких, які вигукували, що треба руйнувати державну владу, що треба завтра йти до Верховної Ради, окупувати Верховну Раду, скидати владу, розуміючи, що єдиний центр сьогодні управління захистом України знаходиться хай в небездоганній, хай ще не в такій, як хотіла би бачити країна владі. Я маю на увазі, це тимчасова влада, перехідна до президентських виборів. І те, що зараз відбулося на Майдані Незалежності, і те, що завтра закликають іти валити законну владу, це є частина того сценарію, який розгортається на сході України, але тільки він вже таким чином переміщується в Київ. Саме тому я хотіла би зараз сказати не про те, як нам потрібно зараз боятися, як нам потрібно виважено діяти, а про те, що наша армія, наша міліція сьогодні не настільки сильні, щоб самостійно мати можливість протистояти одній з найпотужніших країн світу – Росії. Саме тому я вважаю, що прийшов час чесно сказати українцям – зараз треба допомога кожного. І тому я хочу, користуючись такою можливістю, сказати, що я вирішила буквально з цієї хвилини зробити все, що від мене залежить, для того, щоб підтримати народний рух
опору, який треба створювати в Україні з тих людей, які добровільно готові захищати зараз Україну. Як ви можете їх підтримати? Я зараз якраз хочу сказати. У нас є військові, які мають досвід практично участі в військових діях. У нас є колишні спецназівці. У нас є люди, які мають досить високу кваліфікацію по формуванню військових стратегій, військових доктрин. У нас є люди, які готові сьогодні, навіть не будучи військовими, мужньо, патріотично йти вперед. Надо чесно визнати, що армію, особливо за 4 останніх роки, Службу безпеки, всі наші спецпідрозділи 4 роки свідомо нищили. І ми вийшли зараз практично зруйнованими можливостями щодо захисту. Тому я хочу звернутися зараз до всіх, хто, по-перше, має досвід участі в військових операціях, має досвід служби в армії, в Службі безпеки України, в інших спецпідрозділах, для того, щоб згуртуватися і створити рух національного опору. Буквально сьогодні я вже почала зв'язуватися з тими людьми, які вважаються в Україні авторитетами в військовій справі. Завтра вранці я хочу зібрати штаб, який мусить спланувати кожну нашу дію. Але це може йти в розріз з тим, що робить уряд і Рада національної безпеки та оборони. Сьогодні і міліції, і армії, і Служби безпеки України потрібна допомога народу. Це я можу твердо сказати. Міністр внутрішніх справ Аваков буквально вчора заявив, що ми відкриваємо збір, добровільний збір людей, які готові йти і захищати в народному ополченні. Сьогодні треба систематизувати всю цю роботу, організувати і ще і додатково забезпечити всіми необхідними засобами для супротиву, для опору, для здійснення захисту нашої рідної України. Тобто ви формуєте паралельну армію? Я формую зараз, верніше, не я, а всі, хто збереться для того, щоб це робити, в тому числі штаб руху народного опору, для того, щоб об'єднати сили тих людей, які разом з армією, разом з міліцією, разом з Службою безпеки України в повній координації готові захищати рідну землю. Я хочу сказати вам, що нещодавно, буквально днями, я зустрічалася з афганцями. В Вінниці я мала досить таку напружену зустріч з Вінницькою самообороною. Всі сьогодні налаштовані захистити рідну землю. І тому нам потрібно просто правильно, чітко, пунктуально це організувати. Я можу це зробити. Я знаю, що Україна не дозволить, щоб окупанти дійшли до Києва. Саме тому діяти потрібно негайно. Але я також хотіла би долучити тих людей до справи, які тривалий час заробляли великі гроші в Україні. Я зараз, в цю хвилину, оголошую створення загальнонаціонального фонду для формування підтримки народному руху опору. Буде наглядова рада у цього фонду. Я звернуся до самих моральних людей країни, яким довіряє вся країна, для того, щоб вони взяли опіку. Ви знаєте людей, котрим довіряє вся країна? Знаю. Я звернуся як мінімум, а вірніше, спробую звернутися зараз до патріархів церков, щоб вони дали своїх представників, які будуть в цьому фонді наглядовою радою і слідкувати за витрачанням кожної копійки безпосередньо на підтримку народного руху опору. Прийшов час вже не сидіти, а діяти. І ми бачимо, що сьогодні армії важко. Ми бачимо, що сьогодні міліції важко. І якщо ми залишимося осторонь, які ж ми тоді патріоти? І що ми тоді будемо говорити своїм дітям, коли ми втратимо найдорожче, що у нас є, нашу землю? Зрозуміло. Інна Кузнєцова. Про міліцію, то мені довелося бачити вчора такий собі аматорський сюжет про міліцію в Одесі. Там стояло десь чоловік 50 міліціонерів, при цьому зривали біля дюка прапор український, вони нічого не робили. І жінка, яка знімала це відео, запитувала, чому ви нічого не робите, то вони так нічого і не робили. Але запитати я хотіла зовсім про інше.
Я вітаю вас, по-перше, з тим, що сьогодні відбулося засідання Верховного суду з рішенням. І запитання у мене буде стосовно цього. 19 січня 2009 року було підписано угоди з Російською Федерацією, газові, відомі. Скажіть, будь ласка, це було тоді що? Політична доцільність чи все-таки помилка енергетичного сектору? Бо зараз ми маємо те, що ми маємо, ці харківські угоди, які були, в принципі, поганими, ліквідовані, і за газ треба платити майже $500. Сьогодні Степан Кубів сказав, що готові платити 380, здається. 368. Зрозуміло. І що буде далі? Ну, по-перше, я хочу просто раз і назавжди зняти питання про якісь контракти, які невигідні. Сьогодні Верховний суд повним складом, 40 зайвим людей, всі судді Верховного суду, в відкритому судовому процесі розглянули цю справу і чітко сказали, що в моїх діях не було зовсім жодного порушення закону. І тут поставте крапку, і більше мене не шантажуйте цими питаннями. Для Росії немає ніякого значення, ніякі угоди, ніякі абсолютно домовленості. Буде угода, не буде, вони захопили Крим. Є угода, немає угоди, вони зараз рвуться до серця України через Схід. Буде угода чи не буде, вони завтра вам поставлять ціну на газ $1500, і це треба буде платити, тому що вони диктують сьогодні через зброю умови. І тому я зараз хочу завершити, власне, те звернення, з яким я хотіла би сьогодні, власне, звернутися до народу України. Нам треба негайно єднати всі зусилля. І також сьогодні йде президентська кампанія. Не можна зараз їздити з турами по Україні, не можна зараз ліпити оці бігборди і демонструвати рекламу по телебаченню, їздити з концертами на великих сценах і збирати якихось людей, які давати чергові програми на майбутнє. Треба зараз, щоб кожен кандидат в президенти відмовився від цієї пустої шелухи, якою називається піар-програма кожного кандидата, а зайнятися реальним захистом України. Я прошу зараз всіх, оті гроші, які хочуть перерахувати на рекламу, на бігборди, на підкуп, вибачте, виборці в тому числі, перерахувати в фонд підтримки руху національного опору. Я зроблю це завтра першою. Ніякої реклами, ніяких надрукованих на глянцевому папірі облич. Але вибори мусять відбутися 25 травня, не на годину пізніше. Тому що це практично дестабілізує нашу державу. І все ж таки запитання Інни Кузнєцової не містило звинувачень на вашу адресу, але містило дуже важливе запитання. А що далі от з газом? Я хочу зараз припинити взагалі розмови на тему газу. У нас сьогодні в країні реальна війна. І нам треба сьогодні не займатися обговоренням другорядних, третєрядних тем. А треба зрозуміти, що воювати з нами будуть всіми засобами. В тому числі і газом. Військовими, енергетичними. Скажіть, у нас була угода про те, що сьогодні закрили практично експорт всіх українських товарів в Росію. У нас була угода про те, що будуть захоплювати і окуповувати наші адміністративні приміщення. Вони діють по всім фронтам. Нам потрібно зараз бути сильними. Нам потрібно об'єднатися настільки, щоб ніхто не зміг більше нам диктувати умов, шантажувати і заходити хоча б кроком на нашу територію. Зрозуміло. Олеся Яхно. В принципі, в цій ситуації, що ми маємо, є два суб'єкти – Росія і Україна. Дії Росії, з точки зору самої Росії, вони є зрозумілими. Да? Фактично, сьогодні Путін всім пропонує, як там в бароні Мюнхгаузені, 32 мая да, по зміні реалій. Але це… З точки зору Росії, це обґрунтована позиція для самої Росії. З точки зору України, ми не можемо звинувачувати лише Росію, тому що фактично українські політики всі теж багато в чому винуваті в цих реаліях, які ми маємо. У нас фактично нема фундаментальних розкладів, де є друг, де є ворог. Раз є війна, то значить тил повинен бути. У нас цього всього немає. Українські політики ніколи не вчаться на перемогах. Вони завжди вчаться на поразках. Тому у мене таке питання саме пов'язане більше з поразкою. Свого часу Віктор Ющенко сказав, що його основна помилка – це було призначення вас на пост прем'єра в 2005 році. Чи можете ви зараз сказати, в чому була ваша основна помилка в період з 2005 по 2010 рік? Тому що фактично Майдан
2013-2014 став можливим через те, що були нереалізовані тоді запити Майдану, як і не були реалізовані запити, ще починаючи з 90-х років. Зрозуміло запитання, зрозуміло, Юлія Тимошенко. Знаєте, помилки насправді закінчилися тим, що Віктор Андрійович Ющенко 4 роки, поки правив режим Януковича, прожив на державній дачі, яку йому видав Янукович, і отримував 41 мільйон гривень щорічно на добре життя своєї родини на державній дачі. А я 2,5 роки провела у в'язниці. І оце якраз є вартість помилок. Тому що я не сповідувала подвійних стандартів, і я не йшла на домовленості з олігархією і з тими, хто по суті справи, і зруйнував довіру і віру в революцію. Тому от, власне, такий результат. Я переконана, що кожен політик мусить аналізувати свої помилки, визнавати їх і рухатися далі, роблячи висновки. У мене було 933 дні і ночі для того, щоб проаналізувати кожну помилку, яку я зробила. Якщо я їх зробила, я зараз хочу принести вибачення всій країні, але я не сповідувала подвійних стандартів. І я завжди стояла на вашому боці і боролася за те, щоб Україна була очищена від корупції, від олігархії і від п'ятої колони, яка насправді сьогодні призвела до тих наслідків. І наша революція, яка зараз відбулася, вона набагато сильніша, ніж та, яку ми мали в 2005 році. Ця революція відбулася без політиків. Вона підняла рівень свідомості людей, рівень єдності нашої нації, практично виплавила націю заново. І тому зараз вже не можуть політики зробити помилки. Тому що люди, які стояли на Майданах, які спостерігали за Майданом і які підтримували Майдан, вони вже не дадуть цим політикам помилки зробити. Або політики будуть жити і працювати для народу, для України, або не буде цих політиків. І те, що зараз у нас прямо під студією, ви знаєте, стоїть велика кількість людей, які очікують пана Царьова, поки він вийде, і запитати у нього, якщо ви проти України, то їдьте в Росію. Живіть там, беріть там громадянство і відстоюйте права і захищайте ту країну, яка вам до душі. Можливо, але можливо, Україна ми теж сьогодні, запитаємо про це Україна Олега сьогодні Царьова. Потребує не людей, які розхитують і піднімають сепаратистські рухи, а потребує тих людей, які готові йти жертовно її боронити. Пані Тимошенко. Тому обирайте, де ваша батьківщина. Пані Тимошенко, щодо тих, хто розхитує і як з ними боротися, зараз на прямому зв'язку зі студією «Свободи слова» голова Запорізької обласної держадміністрації Валерій Баранов. Дякую, що приєдналися до нас. Пане Баранов, ви заявили, що у Запоріжжі інсценування і куплені демонстрації розкольників не пройдуть. Хто, на вашу думку, автори цих інсценувань? І які сили у вас є, щоб їм перешкодити? Адже подібні заяви ми чули і з інших регіонів, де становище зараз украй нестабільне. Ну, в Запорізькій області є теж різні точки зрення у наших людей. Є різні общественно-політичні організації, з якими ми ведемо постійний діалог. Вы видите, что у нас тоже постоянно митинги, собрания, круглые столы, дискуссии. Мы пытаемся их проводить в рамках закона и Конституции. В то же время вы знаете, что вчера у нас были большие серьезные события, когда собралась группа сепаратистски настроенных людей, около 300 человек в центре города с такими радикальными настроениями. Но вокруг них собралась группа горожан, которые начали их окружать. И мы стали переживать за то, что может произойти. Очевидно, группа горожан события. Была более 300 человек, если им удалось окружить тех. Нет, это было около 300 человек, тех, кто был настроен сепаратистски. Ну да, так я об этом и говорю. А горожан пришло несколько тысяч. И окружили этих людей, и мы вынуждены были вместе с правоохранительными органами защищать сепаратистов от радикально настроенных жителей. Потому что к тому времени, когда стемнело, подтянулась молодежь, и уже были очень такие, знаете, действия радикальные с попыткой нанесения телесных повреждений. Кстати, около 48 человек обратились в милицию. Пришлось этих окруженных людей вести через коридор в отделение милиции прямо по улицам города, защищая их от жителей Запорожья.
Вот всего было доставлено в милицию 180 человек, из которых 72 оказались безработные, 12 ранее судимые. В основном это были жители города Запорожья. Они отрицают о том, что им кто-то платил за это деньги, но нам удалось успокоить жителей, и мы надеемся, что у нас следующие выходные дни будет понимание, не будет таких конфликтов. Господин Баранов, я недавно вот был в Харькове, разговаривал там с людьми о двух штурмах областной госадминистрации в Харькове, и они мне говорили, что по их впечатлениям принимали в этом участие люди из Запорожья. Что вам об этом известно? Мы знаем, 9 человек, жители города Запорожья, принимали участие. Они сегодня находятся в правоохранительных органах, задержаны, и по ним принято решение суда. На подъездах к Запорожью, как мы видим в новостях, строят блокпосты, и там происходит совместное дежурство. Насколько вы уверены в этой линии обороны и кто ее держит? Мы строим 5 блокпостов, на которых дежурят работники милиции, работники, солдаты внутренних войск, вооруженные, народная самооборона и запорожские казаки. Мы обеспечиваем питание, все нормальные условия жизни. Дежурство ведется круглосуточно. Мы уверены, что мы должны защитить себя от непрошенных гостей. А сами у себя мы в Запорожской области стараемся вести диалог и доверять друг другу. И надеемся на то, что у нас будет покой, поскольку мы убедились вчера, что наши жители области настроены очень серьезно и выступают за целостность нашей Украины. Олександр Давиденко, прошу. У вас запитання до Баранова, до Валерія Баранова. Знаєте ли ви о настроєннях, которые сейчас происходят в правоохранительной среде Запорожья? Я имею в виду работников милиции, вот, ну, которым посчастливилось или там как побывали на Майдане и после этого как они служат? Вот какие есть чаяния в их среде? Да, у нас есть пострадавшие с одной и с другой стороны. Всем мы оказали материальную помощь решением сессии областного совета. У нас новые работники правоохранительных органов, я имею в виду все руководство. У нас полное взаимопонимание, мы действуем вместе. У нас есть совет обороны области, на котором мы обсуждаем все текущие вопросы, заседаем каждый день. Поэтому настроение нормальное. Вы знаете о том, что еще действует постановление Верховного совета номер 740. В котором запрещено работникам милиции применять спецсредства для того, чтобы успокаивать митингующих, либо тех, кто нарушает закон. Я думаю, что его нужно пересмотреть, поскольку работники милиции чувствуют себя незащищенными, и все-таки моральное давление есть у них после тех событий, в которых они участвовали. И Юлия Тимошенко. Я сейчас хотела бы обратиться ко всем, кто живет на востоке Украины, на юге Украины. Я понимаю, в каком вы сейчас настроении, потому что моя мама живет в Днепропетровске, вся моя семья живет в Днепропетровске. И каждый день они просыпаются с мыслью, будет ли война, и защитят ли украинские вооруженные силы Украину и их семьи. Я хочу сейчас обратиться ко всем на востоке, людям, которые волнуются и переживают за свое будущее. Я прошу от вас только лишь одного – покоя и поддержки всех действий украинской власти, украинского народного движения по защите Украины, поддержки на ваших территориях. Потому что сейчас от нашего единства зависит, будем ли мы жить в мире и будет ли наша Украина единой. Я знаю, что на востоке и юге Украины очень много патриотов. И эти патриоты сегодня есть тот золотой фонд Украины, который не позволит Украину разделить на куски и не позволит оккупантам победить. Я хочу поблагодарить всех, кто сегодня готов бороться за единство Украины. Большое спасибо вам. Я сейчас должна просто покинуть студию, потому что мы сейчас начинаем собирать штаб, который будет уже с сегодняшнего дня действовать. И я прошу всех, кто готов защищать Украину, обращаться к нам. Потому что сейчас центр будет находиться сначала в штабе нашей партии, а потом мы переезжаем на восток, где будем
действовать по тем планам, которые будут созданы этим штабом. Пані Тимошенко, я все ж таки прошу вас трохи затриматись, тому що до нас дотелефонувався кандидат на пост президента України від партії регіонів Михайло Добкін. Він телефоном зараз буде з нами на зв'язку. І нам відомо, що партія регіонів має намір 16 квітня провести надзвичайний з'їзд депутатів усіх рівнів Донецької області в зв'язку, як сказано, з останніми подіями в регіоні. Тим часом віце-спікер Держдуми Російської Федерації Володимир Жириновський заявив, що до 1 травня в Україну повернеться Віктор Янукович. То моє запитання до пана Добкіна. Ви скликаєте з'їзд для того, щоб підготувати це повернення, чи він має з'явитися просто на цьому з'їзді? Добрий вечір, студія, добрий вечір, Андрій, телезрителі. Я должен був сьогодні знаходитися фізично в цій студії, без телефону общатися на волнуючі багатьох людей питання. Перед тим, як відповісти вам, хочу сказати, що вам став в очередной раз свидетелем того, как, в кавычках, те, кто называют себя национал-патриотами, правый сектор, свобода и другие радикальные политические силы, на словах говорят о единстве Украины, а своими действиями вносят в нашу жизнь раскол, который все дальше и дальше отделяет народы, живущие по обе стороны Днепра. Я всю прошлую неделю был на Донбассе, был в Днепропетровской области, провел более 20 встреч. Людей волнуют вопросы, на которые никто не может дать ответ. То, что в вашей студии, оно хорошо, но только для тех людей, которые хотят слышать это от политиков. А те люди, которые испытывают чувство тревоги, унижения, которые слышат постоянно оскорбления, с которыми разговаривают языком ультиматумов, они этим словам знают реальную цену. И про штабы по склеиванию Украины, и про большие объединения людей. Я считаю, что то, что я сегодня физически не смог присутствовать на вашей передаче, это не просто какой-то минус для меня. В конце концов, одной передачи больше, другой передачи меньше. Дело в том, то что есть я вы за то, чтобы одной передачи стало меньше, я не совсем понял. Не, вы прекрасно меня поняли. Для меня одной передачи больше участием, одной меньше, небольшая потеря. Главное то, что это еще один пример того, что выборы в нашей стране проходят по очень странным правилам и навряд ли завершатся успехом. И здесь не важно, кого выберут или кого не выберут, а важно то, что легитимность этих выборов будет под огромнейшим вопросом. У нас у всех разные возможности, у нас у всех разный доступ к телевидению. И если сегодня физически кандидатов в президенты не будут пускать на телеэфиры, если вместо соревнования программ, вместо аргумент против аргумента, мы будем выяснять силой, кто может зайти на телестудию, кто не может, то цена этих выборов будет такова, что ее большая часть людей не признает. Господин Добкин, по поводу того, что да. Происходит на юго-востоке. Нет, и по поводу съезда, я вас конкретно я съезду. Говорю, Андрей, пожалуйста, да. Мне по телефону очень тяжело с вами общаться, потому что я же не вижу вас, а только слышу. Поэтому я не изменился с тех пор. Я очень рад, что вы не изменились. Я в том плане, что мне тяжело реагировать на ваши высказывания. Я когда говорю, я не слышу вас одновременно. Я сейчас быстро расскажу. Я думаю, что вы продолжите в привычном вам профессиональном стиле вести передачу, и все у вас там будет хорошо. Уважаемый Андрей, уважаемые присутствующие в студии, Юго-Восток сегодня живет в очень жестких условиях. Люди сегодня доведены до крайней степени возбуждения непорядочным, неправильным к ним относиться. На самом деле, Украину на востоке и на юге любят не меньше, чем на западе и в центре. И не нужны здесь сладкие слова политиков, а не сохранять. Люди сами готовы сохранить. Но они не могут сегодня сидеть сложа руки, потому что страх и опасность в духе каждого города. Люди боятся за свою жизнь, и не безосновательно. Всех долгое время пугали правым сектором, и когда в ближайшее время увидят, как с кандидатом от одной из крупнейших политических сил обходятся представители правого сектора,
то люди сделают для себя выводы, как они будут с ними обходиться, когда они туда доберутся до них. Это первое. Второе. Съезд депутатов, который пройдет в Донецке, будет направлен исключительно на сохранение страны. Потому что на сегодняшний момент те политики, которые в вашей студии клянутся к любви к стране, на самом деле раскалывают ее максимально. Если они действительно хотят сохранить страну, пусть они скажут своим вассалам в министерствах, которые они возглавляют, перестать разговаривать с людьми языком ультиматума. Пускай господин Аваков перестанет давать по 24 или 48 часов людям на то, чтобы они разошлись. А приедет к ним, сядет напротив и поговорит, какие проблемы их волнуют и что нужно сделать для того, чтобы там люди успокоились. Вместо сладких слов и обещания о создании штабов, пусть они приедут туда, пообщаются с ними, потеряют 1-2 костюма испачканных. Но ничего, слово за словом, предложение за предложением снимут напряжение, которое там витает в воздухе. И последнее. Я думаю, что настанут времена, когда все страсти в нашей стране улягутся. И самое главное после этого будет хорошо вокруг себя оглянуться и посмотреть. А что осталось у нас после этого? Целая ли страна? Целый ли народ? Готов ли народ принимать ту власть, которая год за годом обманывая, ничего не делает реально для объединения, а работает только на разъединение людей? Я думаю, что каждый из претендентов на президентский пост должен поехать сегодня на юго-восток, обратиться к людям с одной единственной просьбой. Снизить накал страстей и пообещать им, глядя в глаза, что никакой правый сектор, никакие репрессии со стороны министров силовых и генеральной прокуратуры не будут преследовать людей, что те, кто сегодня находится в СИЗО или в розыске, будут отпущены в свои семьи, точно так же, как отпустили в свое время тех, кто на Майдане совершал аналогичные преступления. И тогда, наверное, появится шанс маленький, но хотя бы шанс, действительно восстановить спокойствие в нашем обществе и сохранить нашу страну в тех границах, в которых она осталась после прихода к власти нынешних ее правителей. Юлия Тимошенко. Все эти штабы, это позавчерашний день. Юлия Тимошенко. Те, що нам зараз пропонують, нам пропонують поїхати і вести переговори з спецназом Росії. Можливо, нам пан Добкін підкаже, про що вести переговори? Можливо, про капітуляцію? Поки нам зараз отакими солодкими розмовами займають час, у нас захоплюють країну. І тому сьогодні кожен патріот, кожна мужня людина, яка себе поважає, просто зобов'язана стати на захист своєї держави. А переговори з ГРУ, переговори з ФСБ – я думаю, непогано провести партії регіонів, тому що насправді в кулуарах вони і підтримують сьогодні всі ці терористичні акти на території України. Поки ми з вами тут розмовляємо, тільки що от буквально мені повідомили, що сотні озброєних людей оточують зараз Верховну Раду України і підтягуються додаткові сили з підвороти навколо Верховної Ради. Тому я хочу зараз звернутися, по-перше, до всіх депутатів Верховної Ради, терміново під'їхати до Верховної Ради. А по-друге, людей, які здатні сьогодні протидіяти практично військовій агресії проти Верховної Ради, також під'їхати до Верховної Ради. Я думаю, що зараз починається той самий сценарій, який ведеться в Донецьку, але, на жаль, вже по відношенню до Верховної Ради. За вашими даними, хто це? Хто ці люди? Зараз це ті люди, які на Майдані буквально декілька годин тому закликали штурмувати і валити владу. Вони реально політично ідентифіковані? Немає нічого. Вони реально зараз валять владу в країні для того, щоб країна залишилася не тільки без армії, яку вони здали разом з партією регіонів на металобрухт за останні 4 роки. Вони зараз, по суті справи, намагаються захопити Україну, в якій не буде нічого і нікого, хто мусить захищати. І я розумію обурення пана Добкіна, що ми зараз будемо практично проводити мобілізацію і створювати загальнонаціональний рух опору. Тому що вони знають, що за останні роки вони СБУ, армію і все, що зв'язано з силовими структурами, довели до стану повної ліквідації. І тому тільки люди, які можуть сьогодні стати в нову армію, народну армію, здатні сьогодні протистояти ворогу.
Все інше вони розвалили. Подивіться, у нас є, безумовно, мужні і гідні люди. Такі, наприклад, як Мамчур. Як сьогодні міліціонер, який в Луганську практично один на один боровся з величезною кількістю озброєних людей в уніформі Російської Федерації. Насправді у нас є такі мужні люди, але в той же час є і деморалізовані частини і міліції, і армії, які приходять і приймають присягу практично сьогодні у окупантів. Тому тільки народ може сьогодні захистити нашу державу. Я більше, вибачте, не можу залишатися, мені треба їхати до Верховної Ради. Але твердо скажу вам, що Україна себе сама захистить, навіть якщо в цій важкій ситуації нам ніхто не допоможе. Дякую всім за увагу. Я дякую Юлії Тимошенко за участь. Зараз у нас Юлії Володимирівні вже справді треба йти, я перепрошую, Костянтина, але тут ще... Выборов в восточных областях Украины. Вот в этой ситуации. Шановні друзі, знаєте, я взагалі вважаю, що слово вибори, от як вибори традиційно, навіть кощунственно зараз це слово вслух вимовляти. Я вірю в те, що вибори пройдуть чесно, встановлений термін, і вся країна проголосує. Але для цього нам зараз потрібно зупинити агресію, яка руйнує проведення цих виборів, як один з елементів захоплення країни. Тому вважаю, що треба діяти просто, негайно і адекватно. Поки вони нас заговорюють переговорними процесами, вони, по суті, прориваються на нашу територію. Зрозуміло. І зараз це відбувається біля Верховної Ради. Тому я хочу, щоб зараз всі, хто готовий боронити Україну, знали, що народний рух опору створюється. І я прошу всіх, хто готовий боротися, долучатися. Нам потрібні всі. І інтелектуали, і військові, і ті, хто готовий реально йти в бій. Дякую за увагу. Я дякую Юлії Тимошенко, лідеру партії «Батьківщина», за участь у програмі «Свобода слова». І ми повернемось до цієї студії після нетривалої перерви. До побачення всім наступним. У прямому ефірі «Свобода слова» і з нами і далі на телефонному зв'язку кандидат на пост президента України від партії регіонів Михайло Добкін. А чому він не приїхав сьогодні до студії? Це, зокрема, тому, що довкола телеканалу СТВ зараз зібралися представники Автомайдану і ветерани Афганістану із 8-ї сотні самооборони Майдану. І, пане Добкін, вам погрожували, і тому ви не приїхали? Андрій, спасибо, що ви підняли цей питання самі. На самом деле я практически уже приехал к вам на студию. Мою машину заблокировали, порезали колеса, разбили фонари. Когда мы начали разбираться с теми, кто это делает, то разговора не получилось. Несколько моих помощников получили физические травмы. Но я думаю, что в следующий раз мы к вам обязательно приедем. Я хотел сказать вам, Андрей, что на самом деле, рисуя угрозу от внешнего врага, один из кандидатов в президенты, который находился в вашей студии, пытается делать человека Бэтмена, который спасает человечество от страшной угрозы. Но только стесняется сказать, что угроза это не внешняя, а угроза это внутренняя. И внутренние угрозы они боятся гораздо больше, чем внешние. Потому что можно долго рассказывать о мифических россиянах. Но не россияне же меня сегодня не пустили на передачу, которая называется «Свобода слова». Не россияне сегодня разбили мне машину и сбили моих помощников. Господин это Добкин. Сделали те, секундочку, это сделали те, кто сегодня недоволен властью и идет в том числе на штурм Верховной Рады. И когда Юлия Владимировна говорила на всю страну в очередной раз, придумывая веселые истории, о том, что она поехала бороться с внешним агрессором, она поехала спасать своих министров, которых Майдан назначил, а сейчас хочет вместе с креслами вынести из своих теплых кабинетов. За то, что они за полтора месяца успели натворить со страной. И никто из них на самом деле не думает, как спасать страну от развала, как сделать так, чтобы жители Юго-Востока, доведенные до отчаяния, оскорблениями, унижениями, угрозами,
нашли в себе силы и ушли от крайнего радикализма. Крайний радикализм Юго-Востока порожден крайним радикализмом политиков, которые боятся тех, кто привел их к власти. Боятся больше смерти, боятся больше России, боятся больше всего. Потому что эти люди с ними теперь церемониться не будут. И вынесут их так, что им надолго запомнится их короткое пребывание во власти. Я хочу сказать вам то, что сказал в первой части передачи. Только диалог, только переговоры с жителями Юго-Востока, даже с теми, кто сегодня в крайне радикальной форме захватил здание, выдвигает требования. Только через диалог можно снять напряжение. Никакое противостояние, никакие угрозы, никакая армия не поможет там разрядить обстановку. Я вам скажу больше. Я разговаривал там с людьми, которые абсолютно спокойно, без, знаете, какой-то наигранности в глазах говорили, мы будем стоять до конца. Если к нам придут с оружием, будем стоять до конца. И эти люди не шутили. Это шахтеры и металлурги, учителя, ветераны Афганистана, люди, которые знают жизнь. Господин Добкин, господин Добкин, вот к вам вопрос как раз от ветерана Афганистана Сергея Зилова. Стоят и которые испытали большую любовь и преданность всех ваших любимых с ангельскими взглядами, как говорили, Беркута, спецназа и всех остальных спецподразделений в виде нанесения телесных повреждений, газовых гранат, шумовых гранат, оторванных рук, ног, стрельбы. А отсюда у меня к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, вы сейчас на людей смотрите ангельскими глазами тех Беркутов, футболки, которые вы одевали у себя в Харькове, и аплодировали им, и говорили, что мы бандеровцы, нас нужно уничтожать. Или вы сейчас смотрите на нас глазами России, которая нас очень сильно любит и хочет взять объятия. Или вы на нас смотрите глазами патриота, который возродился, наверное, после всех этих событий, и сейчас опять-таки прикрывает, что мы выкинем свою власть, за которую мы стояли. Вот ответьте, пожалуйста, как вас сейчас понимать, кто понятно, вы на самом деле? Понятно, Михаил Добкин. Значит, Беркуту слава. Ребята герои. Футболку Беркута сохранил и подарю сыну. Это первое, чтобы вот так понятно было мое отношение к Беркуту и к бойцам спецподразделений. Второе. Афганец афганцу рознь. Харьковские афганцы имеют свою позицию. Афганцы Донбасса имеют свою позицию. Афганцы западных областей Украины имеют свою позицию. Я не осуждаю вас или не считаю, что вы поступали недостойно, выражая свою точку зрения, приняв решение стоять на Майдане. Я ее не разделяю, но не осуждаю. Поэтому скажу вам так. Тех, кого я видел на Донбассе, ваших боевых побратимов, с которыми вы наверняка были или в соседних окопах, или недалеко друг от друга, они сегодня воюют за свой Майдан. Они сегодня воюют за свою правду. И будут воевать за нее до конца. Вы называли себя сотнями, они называют себя по-другому. И поверьте мне, сил, воли и терпения у них не меньше, чем у вас. Поэтому если вы человек, прошедший войну, видевший смерть, который не понаслышке знает, что может стоить Украине гражданская война, первые должны не меня обвинять в чем-то, и пытаться подыграть своим политическим симпатикам, а сделать все, самому поехать к своим друзьям-афганцам на восток Украины, переговорить с ними и найти те слова, которые помогут снять там очаги напряжения. Не россияне сегодня подняли Юго-Восток. Юго-Восток поднялся, поймите, сегодня власть совершает ту же самую ошибку, которую совершал Янукович. Он не верил, что люди встали. Он думал, что люди вышли за деньги. Поверьте, не россияне подняли Юго-Восток. Он сам весь поднялся. И если еще месяц назад таких было процентов 15, то сегодня, наверное, уже можно говорить о доброй половине. И никакие выборы, никакие штабы, никакие антитеррористические операции ситуацию не уладят. Константин Только диалог Раевский. Глаза в глаза. Спасибо. Константин Раевский.
Михаил Маркович, мне посчастливилось быть в тот вечер под зданием СБУ в Луганске, когда вас принимали местные митингующие. Я снимал ваши проводы на камеру. Встретили вас довольно тепло. Скажите, пожалуйста, Михаил Маркович, почему, как вы считаете, почему вас приняли именно вот таким вот образом? И сравните, пожалуйста, ваши ощущения тогда в Луганске и сегодня во время инцидента с вашей машиной и охранниками. Пожалуйста, я вам скажу. В Луганске была ситуация такой. Когда я шел на этот митинг, то за редким исключением отдельных людей, большинство встречало меня теплыми аплодисментами и просьбой выступить перед ними на Майдане. Когда я зашел в первую дверь службы безопасности, и ко мне вышли те люди, которые там его удерживают, у них было одно требование, чтобы я поддержал с трибуны официально референдум. Я спросил, какой референдум? Они сказали об отсоединении Луганской области. Я сказал, что этого... И после этого возникла та реакция, которая возникла. У них свои взгляды на жизнь, у них свои. Поэтому я не жалею, что я туда попал. Я видел то, чего не увидите только вы. Потому что вы вместо того, чтобы разобраться в ситуации, попытались получить дешевую популярность, но она для вас так дешевая и осталась. А разница, знаете, в чем? Между теми, кто был сегодня в Киеве, кто физически не пускал меня и устроил драку, и теми, кто был в Луганске. Те, кто сегодня в Киеве, они уже завершили так называемую свою войну, в кавычках. Они получили власть, за которую боролись, и, наверное, получили те изменения, которых ожидали. А те люди, которые в Луганске, они только на пути в борьбе за свою правду. Спасибо. Разница колоссальная. Между спасибо. Тем, что там, и между тем, что здесь. Спасибо. Извините, Константин. Спасибо. Кость Бондаренко. Михаил Маркович, хотел задать вам вопрос по поводу предстоящих переговоров, которые планируются 17 числа. Известно, что в России прозвучало пожелание видеть вас в качестве переговорщика от Юго-Востока. Вот. У меня возникает вопрос, почему именно Россия предлагает вас в качестве представителя Юго-Востока? Ну, например, ни Царева, ни Ахметова, если вот не признают уже, скажем так, нынешнее правительство, то по формальной причине, например, того же Кажару, который там формально признается еще Россией, министром иностранных дел и так далее. Вот. Понятен вопрос. Спасибо, Константин, за вопрос. Я скажу вам, что, скорее всего, здесь не надо искать какую-то очень сложную причину или делать противопоставление. Все люди, кого вы назвали, кроме еще моей фамилии, на самом деле достойны и подготовлены. Но я думаю, что здесь первую роль сыграло то, что партия регионов выдвинула меня кандидатом в президенты Украины, поддержал меня на пост кандидата в президенты, полностью корреспондировала мою и партийную программу, где есть четкие предложения об изменении Конституции. На мой взгляд, то, с чем я сегодня иду на выборы, оно максимально быстро решается и максимально быстро может снять то напряжение, которое сегодня есть в разных частях нашей страны. Потому что остальные варианты, они тоже имеют право на жизнь, но не очень сложные и долгие по реализации. Поэтому, если вы вспомните, что заявил министр иностранных дел России, он же не сказал, что он хочет только меня видеть на переговорах. Он сказал, что даже если американские или европейские партнеры не согласятся, чтобы там присутствовал представитель Юго-Востока Украины, они готовы поддерживать те предложения, которые партии регионов в моей программе инициируют как изменения в Конституцию. Это децентрализация власти. Второй язык русский, государственный, с закреплением в Конституции. Это выборы губернаторов или руководителей регионов на местах. Это бюджетная автономия регионов. И это самостоятельная региональная гуманитарная политика. Янина Соколовская.
традиция, когда в Украине бьют кандидатов и обливают зеленкой, невзирая на пол, возраст и партийную принадлежность? Как это традиция уже? Ну а в Киеве-то совсем так, свежее. За что боролись, на то и напоролись. Володь, можно я спрошу? Как вы считаете, это одна и та же бригада, которая преследует вас по регионам, или это все-таки реакция людей на то, что было сделано, и на вас, как на воплощение произошедшего? Я даже не хочу в этом разбираться. Мне кажется, что абсолютно не важно, одни и те же это люди или это разные. У нас сегодня фактически аннулирована или ликвидирована в стране такая работа милиция, как общественная безопасность. Этот блок не работает вообще. Милиционеры деморализованы, милиция вмешиваться в какие-то серьезные конфликты, потому что любое их действие попадает... стрелы критики. То ли их ругают митингующие со стороны народа, то ли, как сегодня было заявление от одного из руководителей Генеральной прокуратуры, что со многими работниками милиции на юго-востоке Украины, кто плохо сдерживал в кавычках сепаратистов, они разберутся и привлекут к уголовной ответственности. Это, конечно же, не играет на улучшение работы милиции, потому что после таких заявлений многие молодые, здоровые, подготовленные мужчины, они просто пойдут и будут поддерживать тех, кто сегодня радикальным способом выражает свое несогласие с действием власти на юго-востоке. Поэтому сегодня за порядком никто не следит. Министр внутренних дел полностью провалил работу милиции, полностью. Министерство внутренних дел не успевает гасить пожар. И на сегодняшний момент, вместо того, чтобы заниматься профилактикой правонарушений, работает только лишь по их устранению, по горячим следам, как говорится. Результаты видны. В Харькове драки, в Луганске неспокойно, в Киеве кандидата в президенты от крупнейшей политической силы пытаются физически с помощью драки не допустить на участие в телевизионной передаче. Я же не домой к ним шел, ни в гости, ни на трибуну Майдана проситься выступить. Я шел сегодня в вашу студию для того, чтобы выразить свою точку зрения на ситуацию в стране и иметь возможность с помощью аргументов соперничать со своими товарищами по или попутчиками по президентской кампании. Так ну, и это не дают дякую, дела. Дякую, пане Добкін. В усякому разі ви отримали таку змогу, принаймні на телефонному включенні. Я дякую Михайлу Добкіну, кандидату на пост президента України. І, як ви чули, у нас під телеканалами СІТВ зібралися представники також Автомайдану. І зараз тут повідомляють мене, що є, начебто, помітили вже там людей зі зброєю. Ну, зараз я запрошую до студії представницю Автомайдану Катерину Будко. Вона з Автомайдану Київ. Катерино, коли ви сюди заходили, люди зі зброєю вже були тут? Я не бачила людей зі зброєю, коли заходила сюди. І весь час, коли була там, теж не бачила людей зі зброєю. А чому автомайданівці сюди приїхали? Автомайданівці сюди приїхали, щоб задати питання, які хвилюють всю країну насправді. Тому що автомайданівці, зараз у нас частина активістів, повертається зі Сходу, повертається з Харкова. І після цього приїде туди знову. І ми бачимо ситуацію, яка відбувається там. Нам щодня дзвонять люди з Луганська, дзвонять люди з Донецька. Дзвонять люди з Харкова, які просто просять допомоги. Вони волають про допомогу, тому що вони є абсолютно забуті. Вони виходять, їх б'ють, в них не вистачає організації і організаторів. Вони просять, щоб до них приїхали і допомогли їм. Але, на жаль, про них забула влада і частково про них навіть забув їх власний народ. І Михайло Добкін каже про те, що якась є влада, одна, яку у нас є тут, і є влада, яку хочуть там. Але це неправда. Всі люди і на Сході, і на Заході, і в центрі, і в Києві хочуть одного, вони хочуть жити в процвітаючій країні. І не залежить від того, яке прізвище в президента чи чогось інше. Ми вибираємо не владу, ми вибираємо те, як ми хочемо жити. Ось і все. У мене зараз є прохання до Сергія Зілова.
На кілька хвилин, якщо можна, вийдіть і дізнайтеся, яка зараз ситуація там довкола. Тому що ви, начебто, людина із тих, хто зараз пікетує, чи зібрався під телеканалом ICTV. Катерино, ви вважаєте, що отакі, ну, вживу таке слово, наїзди Автомайдану, ну, в сенсі приїзди Автомайдану на Схід, вони заспокоюють чи радше роз'ятрюють ситуацію? Я сподіваюся, що вони дають надію тим людям, які там бояться і які просять про допомогу, вони дають їм надію, що вони не забуть, що про них не забули, що до них їдуть і що їм хочуть допомогти. Тому що коли Київ волав про допомогу, до нього приїхали, і приїхали до людей з Києва, нас підтримали, і це було відчутно. А зараз у нас про допомогу волає Схід, але чомусь про них забула влада. І тут запитання до нашої нинішньої влади, в чому проблема. Якщо вони бояться вжитися до якихось рішучих дій, тому що думають, що в них немає підтримки народу, то хай запитають людей на вулиці, хай запитають людей взагалі. Люди дають їм мандат на це, на якісь рішучі дії, щоб наша країна була одною, єдиною. Якщо це одна, може, причина. Іншу причину, яку я бачу, це те, що наша нинішня влада є так званою п'ятою колоною Росії. Тобто, по суті, вона грає на відтягування виборів і на те, щоб Схід відділився так само, як це трапилось з Кримом. Тому що там теж про людей забуде. Це вже виходить друга п'ята колона. Ну, виходить так. Володимир Фесенко. Я принциповий категоричний противник конспірології. Всюду, у всіх бачите п'яту колонну. От зараз от ми чули, да, там під Верховну Раду вже йдуть. Я не знаю хто, але йдуть вже штурмувати. Якщо зараз будуть штурмувати, скидати одних, потім інших, все. Це, вибачте, руйнація держави, не буде держави. За що тоді боролися? Заради чого? Взагалі вважаю, мені можуть не подобатись, там у мене свої там давні критичні стосунки з паном Добкіним, я не погоджуюсь там з ідеологічно з паном Царьовим, але вважаю, що напади на кандидатів в президенти – це неприпустимо. Атмосфера війни – це неприпустимо. Коли палили машини вам, я казав, що буде ланцюгова реакція. От зараз ми бачимо, що те ж саме намагаються робити там із протилежним табором. Але рано чи пізно з цього треба виходити. Це треба кінчати. Інакше країна потребує миру, а не війни. Треба виходити з цієї ситуації. Проте, ви абсолютно праві, що людям, от у мене, от Євген Захарич, ми з ним з Харкова, я, правда, вже поїхав давно звідти, але все рівно... Євген Захарович, так, я... А, Євген, я вбачаюсь, так, Захаров, Євген, я вбачаюсь, так. Так, це вже, мабуть, вечір. От питання в чому, я телефоную друзям, вони хвилюються, дійсно кинули, таке відчуття. От сьогодні перед вами виступала тут Юлія Володимирівна, вона закликала до створення руху опору. Як ви ставитесь до цієї ідеї? От ваше ставлення. І друге питання, як ви бачите все ж таки вихід от, з нинішньої атмосфери протистояння? Але перед тим, як Катерина Будко відповість, які новини нам приніс Сергій Зівов? Ну, я хочу сказати, що біля студії на дворі зібралася громадськість, там є представники і Автомайдану, і громадськості Києва, також представники самооборони Майдану. Ніякої зброї, ніяких там закликів до взриву чи зриву передачі або увірватися, це немає. Всі чекають, хочуть, в принципі, задати деякі питання цим людям, які тут в студії Добкіна не дочекалися, ніхто там нічого не різав, я не знаю, звідки він цього взяв. Бита машина, різані колеса. Ну, пообіцяв показати. Так, хай покаже. І чекають все-таки задати питання присутнім пану Царьову, який обіцяв відповісти на питання. Ну, вже кажуть, що на громадському телебаченні вже показували фотографії того, про що розповідав Михайло Добкін. Я вийшов на двір, немає Добкіна. Катерина Будко, будь ласка, відповіді на запитання. А
я згодна з вами в тому, що на людей там не потрібно нападати на вулиці і все інше. Але я також я не згодна з тим, що люди, яких звинувачують в сепаратизмі, те, що в усьому світі наказуються дуже суворо заклики до сепаратизму і заклики до роз'єднання в країні, у нас ці люди балотуються до президенти, і наша Генеральна прокуратура нічого не робить. Тобто вона не веде справи, не закриває їх і не бореться з людьми, які закликають країну до роз'єднання. Так, і саме проблема може тоді претензії тому, що... насамперед до Генеральної прокуратури? Звичайно, претензії до Генеральної прокуратури дуже великі, тому що ну, не видно справ. Уже скільки так, часу чому це пройшло? Чому Майдану зараз не зібратися і поїхати блокувати Генеральну прокуратуру? А були на минулому тижні. На жаль, пан Махніцький до нас не вийшов, але були і будемо ще обов'язково. Не тільки один прошу раз, не розглядати моє риторичне запитання як підбурювання ні, до блокування Генпрокуратури. Повірте, це було в планах і так. А до ідеї Тимошенко, то тут в мене двоякі питання, тому що я теж чула, як пані Тимошенко закликала їхати і там створювати рух опору та інше, але позавчора буквально ми супроводжували автобуси людей, які їхали боротися, от те, що вона закликала до руху опору, боротися там, ставати і допомагати, але чомусь наша ж міліція їх зупинила і жорстоко побила і відправила назад в Київ. Тому це питання до Юлії Володимирівни. Димовне, чому так відбувається? Вона закликає, а там ловлять і таке роблять. Тобто не дають навіть проїхати наша влада. Я так? Дякую Катерині Будко, активістці Автомайдану з Києва. І зараз охоронці депутата і кандидата на пост президента Царьова хочуть нас повідомити щось в ефір. Алло? А. Ви мені взагалі слово дадите, или ви мене пригласили сюди просто, щоб заманити ловушку? Ну, пане Царьов, господин Царьов. Об'явити по телевізору і перекрити виходи, да? Ні, господин Андрей. Царьов, ви припомните, що в самому початку програми ви слово вже мали? Я не просив, я хотів вас тоді спросити, коли ви мені дадите слово. Ну, ладно. Андрей, дадите ви мені слово? Да я-то вам, конечно, дам слово. Это как раз в сценарном плане предусмотрено. Я просто против голословных обвинений, на самом деле. Ваша охрана просит слово. Вы нет, вы готовы? Мне дайте, мне не нужна охрана. Моя охрана будет... Хорошо, делать, все, прошу вас до центрального микрофона. Запрошую Олега Царева, народного депутата и кандидата на пост президента Украины. Пане Царьов, ви нещодавно прямо заявили у Донецьку, що пішли у президентську кампанію, щоб виборів не відбулося. І що ви робите для цього все. То це ваша програма як кандидата у президенти? Позбавити Україну наступного легітимного глави держави і розколоти країну? І підтримати анексію? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, надо ответить на несколько других вопросов. Я обязательно к нему вернусь сейчас. Что я хочу сказать? Я посетил Донецк, Донецкую областную администрацию с 1 по 11 этаж. Я был в Луганске, и меня в СБУ и на площади, и внутри здания встречали хорошо. И люди показали все здание, разговаривали мы долго. Я нигде не видел там русских солдат. Я слышал заявление Шевченко, вашего журналиста, но, поверьте, я бы на его вопрос ответил бы точно так же. Если бы он меня спросил, кто, я бы ответил, что я русский. Так вот, весь смысл того, что происходит, это то, что люди, которые живут на юго-востоке, русские, русскоязычные, украинцы, хотят, чтобы Украина была для всех одинаковой страной. Они хотят, чтобы страна была для всех родиной-матерью. А не так, что она для кого-то она родина-мать, а для кого-то мачеха. Люди, которые собрались там, это не террористы. Вот терминология, это очень важна. Это не террористы, не сепаратисты, не бандиты.
Это люди, которые хотят добра Украине. Господин Сырёв, кто стрелял? Вы меня не перерывайте, Андрей. Нет, вот дайте здесь, мне закончить, извините, так, как извините. Вы, Юлия Владимировна, даже давали можете слово. Не дайте извинять мне меня, господин Сырёв. Я вас не извиняю, но у меня дайте сразу мне вопрос, закончить. Кто я стрелял отвечу, по я отвечу на этот вопрос обязательно до того, после того, как я закончу то, что Славянска. Я говорю. И я скажите прошу мне, и пожалуйста. Вас, и всех остальных, услышьте людей на Юго-Востоке, потому что я приехал оттуда. Вы этой точки зрения, может быть, не услышите. А если вы хотите сохранить страну в целостности, то вы должны не перебивать, а попытаться услышать людей. Не называть их сепаратистами, не называть их бандитами, террористами, а попытаться услышать. Вот я же услышать. И спрашиваю вас, кто вот я стрелял и говорю, по Андрей, группе Андрей, украинских я вас еще раз прошу, силовиков. Не прерывайте меня, дайте мне говорить. Услышьте людей. Я встречался не с чиновниками, не с олигархами, не с партийной номенклатурой. Я встречался с теми людьми, которые стоят на улице. И поверьте мне, сейчас нет таких городов, нет таких зданий, куда бы меня не пустили. Люди мне там доверяют, и люди готовы разговаривать. О чем люди говорят? Люди хотят два государственных языка. Люди говорят, люди хотят, чтобы язык, на котором они говорят, на котором я сейчас говорю, чтобы он был государственным языком. Люди хотят федерализации. Люди хотят, чтобы были закрыты уголовные дела, возбужденные против Беркута, Альфы и активистов, которые сегодня позакрывали по всей стране. Мои юристы, мои адвокаты участвуют в этих процессах и помогают людям. Мы знаем всех поименно и знаем, как какое дело продвигается. Сегодня призывают отправить армию. Сегодня призывают зачистить эти территории. Сегодня называют своих граждан террористами. Для чего? Для того, чтобы оправдать то насилие, которое может быть проведено по отношению к своим гражданам. Из-за чего это все происходит? Из-за того, что власть на протяжении долгого периода времени не хотела слышать своих граждан. Потому что власть являются настоящими сепаратистами. Она делит людей на настоящих украинцев и ненастоящих украинцев. Все украинцы, все любят Украину, все хотят жить в единой Украине. Я встречался с протестующими, там действительно есть разные точки зрения. Но поверьте, мы сможем привести к тому, что все требования, которые будут выдвигаться, они будут конституционными. Обратите внимание на основные три требования. Разве они противоречат законодательству? Разве если взвесить на весах целостность Украины, спокойствие Украины, и вот этих три требования, разве не проще их удовлетворить? Я уверен, что не надо туда направлять армию. Я уверен, что можно за два дня прекратить протесты. Надо провести амнистию и надо удовлетворить два требования по русскому языку, по федерализация. Я понимаю, что эти требования можно удовлетворить, только изменив Конституцию. И я понимаю, что протесты можно остановить, только когда требования начнутся удовлетворяться. Именно поэтому я говорю о том, что выборы надо отложить на осень. После того, когда Верховный Совет в одну сессию и во вторую сессию проголосует изменения в Конституцию. Это реальный сценарий сохранения Украины. Люди, которые говорят о федерализации, это не раскольники, это не сепаратисты. Это люди, которые выдают готовый рецепт для того, чтобы сохранить такую разную Украину. Такую разную, но в едином государстве. Дайте закончить, дайте послушайте тех людей, о которых чью точку зрения вы никогда господин не слышали. Господин Ревский, пан Ревский. Так вот послушайте. Пан Ревский, полинку. Так вот послушайте. Не вас... Сегодняшнее я обращаюсь сейчас к центральной Украине, к восточной Украине, к западной Украине. Сегодня власть вместо того, чтобы пытаться сохранить страну, это ведь самая главная задача действующей власти. Она призывает туда войска, она не замечает своих граждан и ведет реально государство к расколу. Ведь если прольется кровь, мы не соберем государство. Ведь если войдут голубые каски, то, что сегодня призывает украинское правительство, ведь они зайдут каждый на свою территорию. Румыны на свою, венгры на свою, поляки на свою, Россия зайдет на свою. На самом деле узаконят границы раскола. Власть
не работает на соединение Украины. И поскольку власть не работает на соединение Украины, а мы с вами-то хотим жить в единой стране, в единой свободной стране, которая не разделена на кусочки. Надо делать это, в отличие от власти, самостоятельно. Мы должны протянуть друг другу руки. Мы должны прекратить эскалацию насилия. Мы должны, я к вам обращаюсь, поддержите федерализацию. Это возможно сохранить Украину. Это возможно сохранить целую Украину. Господин Царев, ответьте мне на вопрос. Кто расстрелял группу украинских силовиков в районе Славянска? Человеческие жизни, которые уже мы утратили, это только начало, если власть не поменяет свою господин стратегию. Царев, Андрей, господин Царев, послушайте господин меня. Царев, Андрей, я расскажу, в который раз я ставлю расскажу, вопрос четко, я после вам того, четко извините. Я отвечу на этот вопрос, если вы мне дадите и не будете меня обрывать. Дайте возможность мне говорить. Вы ни о кому из тех людей, которые звонили по телефону, сидели в студии, не мешали так говорить, как мне. Поверьте, мне говорить непросто, как и тем людям, которые находятся на Юго-Востоке. Вы думаете, в здании СБУ находятся какие-то, ну, плохие люди? Они что, вышли банк грабить? Они ведь там сидят, они знают, я смотрел в их глаза, я с ними день провел. Они понимают, что их могут убить, но они вышли не за себя, они вышли за тех людей, которых вокруг. И их поддерживают все люди. Как только в Луганске слышат, что будет штурм здания СБУ, люди сбегаются, люди их кормят, люди выставляются живым щитом. В здании Донецкой областной администрации там все города, все маленькие городки Донецка. Так вот, я отвечаю на ваш вопрос. Послушайте, вы называли Януковича диктатором. Действительно, у него было я очень много Я не называл минусов. Януковича я... диктатором. Тихо. Ну даже Янукович. Господин Царев, я не называл Януковича диктатором. Я слышу вас великолепно, вы меня все время обрываете. Так вот я вам скажу, что даже Янукович не отправлял армию против своего народа. Даже Янукович, хочу обратить внимание о том, что согласно действующей конституции, армия для участия на внутренней территории не имеет права принимать участие. Я хочу обратить внимание о том, что у нас проголосовано 20 февраля постановление Верховного Совета, и оно набрало чуть более 230 голосов, где запрещается не только применение спецсредств против митингующих, где запрещается не только блокирование дорог, что мы видим на подъезде к Луганску, к Донецку. Я там проезжал, я видел, стоят посты, меня пропустили как кандидата в президенты. Где запрещается не только участие СБУ, но и армии в специальных антитеррористических операциях. Это именно то, что сейчас происходит. Действующая власть нарушает Конституцию, постановление Верховного Совета, то, за что голосовала тихо. Депутаты, которые сегодня находятся во власти. Тихо, пане Зилов, не треба. О том, что незаконными методами закон не восстановить. Я хочу сказать, что тот сценарий, который власть использовала против Януковича, он был успешный. Все ж никто не говорит о том, что... Никто же не говорит о том, что... Я вас прошу, не прерывайте меня. Я отвечаю на вопрос. Никто не говорит о том, что этот метод силового захвата власти, это действительно так и есть, ведь власть не выбрали на выборах. Он был успешен против Януковича, но он не может быть успешен для Юго-Востока. Вот этот сценарий, который сейчас пытается реализовать, направить туда армию, он приведет к гибели жизни не только вот этих ребят, которые погибли, которых мне очень жаль, но и к гибели всех остальных. И прольется кровь, мы разъединим страну. И этого ни в коем случае нельзя допустить. Я готов выступить посредником, я готов провести любого чиновника, Яценюка, Турчинова,
Авакова взять за руку и провести его в любое здание, в любое помещение, в любой захваченный город. Я гарантирую, что в моем присутствии этих людей не тронут. Так это в вашем присутствии. Одну минутку. Можете, и они господин могут убедиться. Царев. Как и убедился я не видел там ни одного русского десантника. Я хочу сказать, что сегодня масс-медиа рассказывает это для того, чтобы оправдать применение насилия против собственного народа, против собственных граждан. Остановитесь! Это такие же люди, такие же граждане, которые любят Украину, которые хотят, чтобы Украина была счастливой. Господин Царев, вы считаете, что власть Януковича была успешной? Поддерживаете ли вы аннексацию Крыма? И все-таки ответьте на мой вопрос. Я слушал вас. Кто расстрелял группу украинских силовиков на подъезде к Славянску? Я не знаю, кто расстрелял персонально. Я не знаю их имен, фамилий. Но я хочу сказать, что виновна в этом те, кто послал их на смерть. А виновна об этом власть. Все. И те два вопроса, которые я задал перед этим. Я вам сказал о том, что с моей точки зрения правильно проводить выборы президента. Нет, после... власть Януковича была успешной. Перед этим вы для мне Украины. Задали вопрос о досрочных о выборах, нет, о сроках выборов. Господин нет, Царев, вы забыли, власть... Андрей, первый вопрос, который прозвучал в этом студии, который вы мне задали, когда я сюда пришел. Я только что вам задал два конкретных вопроса. Вы мне просто задаете так много вопросов, что я не успеваю на них отвечать. Вы знаете, очень... Господа, тихо, тихо, будь ласка. По порядку або за порядком, це означає відповідати на запитання, а не розповідати нам, що ви колись відповісте на запитання. Пожалуйста, вопрос. Вы считаете, власть Януковича была успешной для Украины? Я считаю, что власть, которая привела к тому, что происходит сейчас в стране, не может быть успешной. Понятно. Как и та власть. Есть несколько критериев вообще понятно. Определения успешной. Понятно. Мы услышали вас. А вы мне, нет, пожалуйста, вы мне рот не закрывайте. Дайте я закончу. Ну что значит понятно? Я продолжаю отвечать. Да вы же ответили на рот. Вопрос. Вы так вы считаете, сказали. А я считаю, что нет. Дадите мне ответить. Андрей, вы мне дадите ответить? Или здесь такая же свобода господин... слова, как и свобода передвижения? Я не знаю, как я отсюда выйду. Господин Цирев. Но поверьте мне. Вы знаете, я не знаю, как я отсюда выйду после того, как вы отсюда выйдете. Я хочу сказать о том, что не запугать ни меня, не людей, которые живут на Юго-Востоке. Не запугать. Никто не сдастся. Никто не изменит своих позиций. Я обращаюсь ко всем, кто не боится. Всем, кто не боится, надевайте георгиевские ленточки. Потому что когда вы увидите, сколько людей вокруг поддерживают друг друга, и которые хотят не бояться, имеют смелость не бояться, вы увидите, сколько нас много. А вы знаете, что это не георгиевская ленточка? Это георгиевская ленточка, да. Нет, это советская гвардейская ленточка, которую кому-то выгодно называть георгиевской, для того, чтобы напоминать об имперском величии. Вот где использовалась георгиевская ленточка, в том числе и во Власовской армии. Советская гвардейская ленточка к этому позору не имеет никакого отношения. И был еще один вопрос. Поддерживаете нет, ли вы нет, аннексацию Крыма? Вы так менторским тоном сказали, как будто бы это истина в последней инстанции. Я вам скажу другую историю. О том, что Сталин во время Великой Отечественной войны вел этот символ для того, чтобы показать наследие русских побед, русской силы. И именно поэтому был введен этот символ. Его не называли георгиевской ленточкой, его в тот момент назвали гвардейской, но она одинаковая и по сути, и по форме. А по цвету разная. Посмотрите справочную литературу. Так все-таки поддерживаете ли вы аннексацию Крыма? Или аннексию Крыма? Назовите как хотите. Я вернусь к предыдущему вопросу, который вы мне не дали ответить. Так вот, послушайте.
Критерии успешности власти могут быть разные, как и мы говорим о Януковиче. Это построенные фабрики, построенные дороги, уровень жизни людей, протесты, погибшие люди, какие были в протестах. Но самое страшное, что может быть для действующей власти, которая перечеркивает, может перечеркнуть все хорошее, что сделала власть, это часть потерянных территорий. Это большая ошибка и ответственность действующей власти. И никогда ни я, ни другие украинцы, проживающих на Западе, в центре, на Юго-Востоке, не простят этого действующей власти. Я ответил на ваш вопрос. Вы можете задать мне уточняющий, я вам отвечу. Так, все, відповів. Так. У нас зараз на зв'язку Олексій Гончаренко, депутат міської ради Одеси. Олексію, дякую, що ви до нас приєдналися. Ми знаємо, що ви сьогодні були у Горлівці, а потім перемістилися чи ще на дорозі до Маріуполя. Чому ви там і що ви бачите там на власні очі? К сожалению, в Горловке, здравствуйте, во-первых, уважаемая студия. В Горловке я увидел вооруженный штурм отделения милиции, отделение, которое мужественно держалось почти двое суток, но которому, к сожалению, так никто и не пришел на помощь. И сегодня это отделение было взято. После этого один из организаторов нападения отвел часть личного состава милиции и представился им подполковником российской армии, назначил им нового начальника милиции. Это к разговору о том, что никто нигде не видел русских солдат. И дальше они просто, здание разгромлено. Начальник отделения, очень мужественный человек, полковник милиции, который сопротивлялся до конца и не сдал свое оружие. Он, к сожалению, был избит, но он жив, к счастью. И вот то, что я увидел. И также я был в других городах Донецкой области. И то, что я вижу, говорит об одном. Сегодня в Донецке реализуется очень опасный для Украины сценарий. Это не крымский сценарий. То есть Путин не ставит себе задачей, как мне кажется, на сегодняшний день, отчленить от Украины Донбасс и присоединить его. Крым он присоединил, чтобы показать опять еще раз России, что он такой вот альфа-самец. А Донбасс он хочет использовать как такую петлю на шее Украины, чтобы держать нашу страну в сфере влияния Российской Федерации. Ну а краткосрочная цель – это сорвать президентские выборы, тем более, что на них явно побеждает неудобный для него кандидат. А вы до Мариуполя уже добрались? Или это лучше не оглашать по телевизору? Ну, я с утра был в Мариуполе, потом я был в Горловке, в нескольких других райцентрах, в Луганске. А сейчас тут в Донецкой области на меня объявлена настоящая охота. Сепаратисты печатают фотографии, так как вот эта история с российским подполковником их очень сильно вывела из себя. Они понимают, что прокололись, и сейчас они там на самом деле распечатали целый ряд моих фотографий. Мы уже там несколько раз так с трудом ушли из сложных ситуаций, но я еще нахожусь на территории Донецкой области. Алексей, зичу вам, может, у кого-то есть запитання до Алексея Гончаренко? Я зичу вам успіху, зичу вам безпеки, і я сподіваюся, що все буде добре, і ви внесете свій внесок, зробите свій внесок у все ж таки досягнення порозуміння. А може у Олега Царьова є запитання? Ні, питань. Спасибо, Олексій Гончаренко. Це був депутат Одеської міськради Олексій Гончаренко. Запитання до Олега Царьова, Євген Захаров. Підтримувати анексію Криму чи ні? Я ответил, что я категорически возражаю против того, что произошло в Крыму, и возлагаю всю ответственность на действующую власть. Зрозуміло. Я могу объяснить, почему это так происходит. Обратите внимание, я внимательно следил за тем, что происходило в Крыму. Крым требовал изначально увеличения собственных полномочий. Вы помните первую тему референдума? И что получил Крым в ответ? Ему сказали, что там сепаратисты, и возбудили уголовные дела. И сказали, что Украина будет только унитарной страной. И в результате этого поменяли
сроки референдума, поменяли вопросы референдума, и люди проголосовали там, как они проголосовали. Я вас очень прошу, не надо делать ту же самую ошибку с Юго-Востоком. Попробуйте услышать, ну неужели проще воевать, убивать своих граждан, вместо того, чтобы выйти на нормальный диалог? Я могу помочь организовать этот диалог. И если это будет желание организовать этот диалог, неужели война лучше мира? Ведь мы можем свести требования этих людей к совершенно простым вещам. Дайте возможность людям получить русский государственный язык. Дайте возможность увеличить полномочия местных советов. Да хватит уже, в конце концов, наказывать бойцов «Альфа», «Беркута» и других спецподразделений. Должна быть какая-то совесть. Вот редкий, наверное, случай, когда я согласен с Олегом Царевым. Диалог – это всегда очень хорошо. Но когда отвечают друг другу на вопросы, а не говорят, я вам потом на этот вопрос отвечу. Олег Горбенко, боєць 8-ї афганської сотні самооборони Майдан. Ой, я перепрошую, там вам мікрофон зараз дадуть, я перепрошую. Та, у нас... Так, це Олег Горбенко, це один із тих, хто зараз, ну, представники, кого блокують зараз. Ну, я вважаю себе не дуже умним, але, виходить, питання задаю говорящій голові. Ви пам'ятаєте, коли ми познайомилися? Це питання? Це був ваш єдиний, щоб я не об'ясняв. В общем, ми познайомилися з Олегом Царьовим, якщо так не ошибаюсь, 25 февраля. Я приехал к нему домой, где-то нас 6 человек и 4 девочки были. Приехали просто поговорить с ним. И нас встретили около 20 бойцов со снайперами, разговор. А когда я с ним разговаривал, у него пистолет со штанов выпадал. Так я вам говорю, вот, я вам серьезно это говорю. Так я вам говорю, вы тут предлагаете Яценюка провести там куда-то там. Давайте здесь. Я вам гарантирую безопасность. Вы меня тогда просили, проведи меня на телевидении, обеспечь мне безопасность. Ты помнишь, в Днепропетровске? Я не помню. У меня даже смс-ка сохранилась. Ну, отлично. Это, да, ну, покажите. Это, да. Без проблем. Не, ну сейчас. Ну, может, трошки. Ну да, зло. Сейчас я покажу это. Так я вам сейчас вот говорю, давайте я вам обеспечу безопасность. Вы отсюда выйдете абсолютно спокойно. Поговорите с людьми, с 8-й афганской сотни. Если здесь боитесь, я вам гарантирую, я вас на Майдан отведу. И там поговорите, абсолютная безопасность. Давайте я вам экскурсию сделаю. И вы расскажете там то, что вы говорите по российскому телевидению. Когда после того, я вообще на украинском языке не умею разговаривать, но так получилось. А он на российском телевидении сказал, что к нему приходили бендеровцы, которым платили деньги, который был пьяный, это ж на ютубе ежешь все, ваше интервью. И вот вы вот это расскажете, вот моим бойцам, моим, какой я бендеровец. Вот сможете вот это, вы сможете выйти? А или вы можете... опять будет пистолет в штаны выпадать? Да вы за своим смотрите, за своими штанами, да, чтобы не потерять. Вы сама все, такие, я хочу сказать, что это мы вас почули. Для того, чтобы привезти сюда там сколько, я не знаю, сколько вы привели людей, для того, чтобы поговорить сейчас со мной. Как суперсмелость является привезти ко мне ночью, где у меня четверо детей, мама, прийти ко мне ночью со своими ребятами. Не надо быть сильно смелым. Не надо быть сильно смелым для того, чтобы разговаривать в такой позиции. Поверьте, для того, чтобы выходить, ехать сюда, для того, чтобы попытаться донести... То, о чем говорят, и о том, что люди Юго-Востока хотят, чтобы вы услышали, надо больше смелости, чем у вас, привести сюда бойцов, заблокировать все выходы. Вы порезали уже шины в моей машине. Вы... Да, на выходе я не могу выехать, потому что машины уже не едут, колес у них нет. И вот это называется смелость. Сергей Скорохватов. Все, мы... Я хочу сказать, что вы не смелый человек, вы не герой, потому что вы пришли... Я на 20 стволов твоих выходил, вот я пистолет выпадал. Все, смотри, что у тебя выпадается штану. Ты сейчас пришел сюда не один. Вот если бы ты пришел сюда один со мной поговорить, это другое дело. А ты привел с собой хлопцев и привел их гораздо больше, в десятки, а то ли может сотни раз больше, чем ты привел, чем у меня. Все, ты мне будешь говорить о смелости.
Так мы берем гарантию безопасности? Берем, если он согласен. Потому что, скажи спасибо, вот, можете сказать, ломились сюда, разбили бы канал, пожалели. Хлопцы остановились, сейчас смотрят и ждут ответа. Выйдешь поговорить, все будет спокойно. Никто тебя пальцем не тронет. Подождите, я условия не приемлю. Понятно, спасибо. Сергей Скорохватов. Прошу. Господин Царев, да. Я бы хотел вам задать следующий вопрос. Вот вы предложили сценарий, по которому, на ваш взгляд, можно разрешить кризис. Предложили ряд мер для того, чтобы на Юго-Востоке... Дайте послушать. Разрешить кризисную ситуацию. Я бы хотел вас спросить, а если вот эти ваши условия не будут приняты, этот сценарий не будет, ну, по вашему предложению, введен в жизнь, как вы прогнозируете, как вы считаете, какое будет развитие событий на Юго-Востоке? Я бы очень не хотел, чтобы власть вместо переговоров шла по тому сценарию, который сейчас происходит. Я не руковожу теми людьми, которые там находятся. Это они меня попросили представлять их интересы и выступить посредником. И я использую свою возможность, и сейчас у вас на студии я действительно говорю то, о чем думаю, делаю то, что считаю нужным. Я действительно считаю, что у нас есть возможность остановить кровопролитие. Я действительно считаю, что у нас есть возможность сохранить страну, сохранить жизни наших детей, сохранить страну для будущего. Но для этого нужно остановить эскалацию насилия, прекратить военные операции, выступить в переговоры. Я гарантирую, что эти переговоры могут быть успешными. Я переговорил, я объехал весь Юго-Восток, я потратил много времени на это. Это действительно так, поверьте, не слушайте телевизор, не слушайте, что вам говорят с утра до вечера по телевизору. Есть возможность сохранить страну. Там, на Юго-Востоке, находятся такие же граждане, как здесь, в центре или на западе Украины. И мы все хотим одного и того же, чтобы не было войны. И мы повернемся до разговора с Олегом Царевым после нетривалої перерыва. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні народний депутат з фракції партії регіонів, кандидат на пост президента України Олег Царьов Володимир Фесенко. Господин Царьов, у мене вопрос зв'язаний якраз з поиском компромісу. Я не хочу теж конфлікту, я вважаю, що лучший спосіб виходу з ситуації – це мирний спосіб. Хотя вот вы говорили об эскалации насилия. Я пока эскалацию насилия вижу на Востоке. Потому что там захватывают здания, захватывают оружие. Жуткие кадры я видел в родном Харькове, где избивали людей. Нет, ну в метро избивали людей просто. Вот люди с такими же ленточками. Да, сейчас разве не захвачено? А прокуратура, Верховный суд разве не захвачен? Но этих, господин Царев, господин Царев, господин Царев, вы так настойчиво настаивали, извините, чтобы быть услышанным. Услышьте, Владимир Фесенко. Поэтому я думаю, что сейчас, да, очень важно умерить эмоции с обеих сторон, да, и попытаться все-таки найти компромисс. А компромисс предполагает взаимные уступки. Вы говорите о том, федерализация. Но есть разумное предложение о децентрализации. Может быть, и рассмотреть надо. В принципе, разница не такая большая. Поэтому как бы, здесь есть основа для компромисса. Вот предложен вариант с проведением референдума и о федерализации, и, может быть, о статусе русского языка одновременно с президентскими выборами. Почему нет? Но если проводить референдум, то надо сдать оружие. Потому что нельзя повторять крымской ситуации, когда референдум проводился под дулами автоматов. Вы можете... Я не знаю, готовы, есть у вас полномочия или нет, но можете вы, если не гарантировать, то хотя бы, я не знаю, дать надежду на то, что люди, которые сейчас находятся в Донецкой областной администрации, в Луганской, могут они сдать оружие для того, чтобы пойти на этот компромисс? Ну, во-первых, действительно, компромисс – это очень хорошее слово и очень правильно. И действительно, нам нужно искать компромисс. Тут вы совершенно правы. Но для того, чтобы искать компромисс, надо вступить в переговоры. И я предлагаю вступить в переговоры. Но для того, чтобы вступить в переговоры, надо перестать называть своих граждан сепаратистами,
террористами и другими названиями. И бандеровцами надо перестать называть. Да, и это надо перестать называть. Надо перестать называть, надо назвать всех гражданами Украины. Надо понять, что они имеют право на свою точку зрения и вступить в переговоры. Больше чем уверен, что то, о чем вы говорите, децентрализация, федерализация. Я понимаю, что действующая власть создала со слова федерализация. Оружие сдадут или нет? Володя, я закончу вопрос, ответ. Действующая власть из слова федерализация создала вот такой вот ярлык. Федерализация – это сепаратизм. Сепаратизм – это разделение, а федерализация – это возможность сохранить в одной стране. И это хороший выход для страны. Можно говорить о том, что там будет входить. Не хочет действующая власть называть это федерализацией. Давайте рассмотрим, что они вкладывают в понятие децентрализации. Может быть, мы и найдем какой-то компромисс. Для этого надо прекратить эскалацию насилия. Надо остановить аресты. Надо выпустить хоть какое-то количество заключенных. Надо... надо, чтобы оружие сдали. Тогда можно выпускать. Послушайте, это такая же дорожная карта, такие же непростые отношения, только я надеюсь, они будут более продуктивными, чем те соглашения, которые были заключены 21 числа, 21 февраля. Надо договариваться о том, что это будут встречные действия. Шаг с одной стороны, шаг с другой стороны. Но самое главное, это надо, чтобы все друг друга услышали. Я уверен, что как только будет налажен диалог, пойдут взаимные шаги. Действительно, сейчас доверия нет. Но как только они будут идти последовательно с одной стороны, со второй стороны, может быть, возникнет доверие. И, может быть, мы выйдем из этой ситуации без крови. Но не использовать эту возможность было бы преступно. Согласитесь со мной. Я дякую Олегу Царьову, народному депутату і кандидату на пост президента України. І тепер дякую. Дякую, пане Царьов. Дякую. Уже можна сідати. І тепер експерти у студії «Свободи слова» підіб'ють підсумки дискусії в режимі «Бліцу». Олександр Давиденко. Ні, буквально дві репліки. Ну, перше, на юго-востокі, в Донбасі, в основному в Донецькій області і немного в Луганській, дуже велику роль грають авторитети преступної середи. Це факт конкретний. Вот. И вот сейчас надо поднять все оперативные возможности всех наших специальных служб, особенно Главного управления по борьбе с организованной преступностью, которые в состоянии провести, ну, скажем так, оперативное регулирование в этой преступной среде высокого уровня. Вот. Авторитеты тоже не хотят войны, это точно. Значит, олигархат Донецкий. Донецкий олигархат тоже не хочет войны. Вот. Ну и не хочет России там. Это тоже есть уже понятие такое. Вот. Поэтому вот эти силы надо напрячь. Если не хватает у действующих сотрудников, надо поднять опытных старых волков, оперов, которые могут разговаривать с этими людьми на «ты». И тогда возможна какая-то ситуация. Это будет точно без крови. Точно без крови. Вторая ситуация, ну вот мы здесь говорили, да, о том, что да, действительно были серьезные столкновения, значит, правоохранительных органов, милиции, ну в основном внутренних войск и Беркута. Ну о Беркуте сейчас не будем говорить, его нет, да, но есть внутренние войска, которые уже национальная гвардия. Вот, и это серьезная сила, это тысячи людей подготовленных, серьезно подготовленных. И вот указ о амнистии тем, которые сейчас в Горловке и в Славянске стоят с автоматами, уже готов и принят. Да? И там написано, что если автоматы сдаешь, ты уходишь домой спокойно, ну, там запишут фамилию. Да. А тем сотрудникам, которые не принимали участие в стрельбе, не убивали людей на Майдане, они прекрасно знают, кто из них стрелял, кто нет. Понимаете? Вот. И они так же мерзли, как и все остальные, и страдали, защищая ту вот непонятную власть, которая была. Нужен указ прямо ночью сегодня об амнистии этим сотрудникам. Чтобы они не боялись, что завтра после победы этой власти они будут общаться с прокурором. Понимаете? Это никакой, там сказать, у них к этому делу тенденции нет. Вот такая. Сергей Острохватов. Ну, к сожалению, я не услышал от Олега Царева ответ на свой вопрос.
Поэтому хотелось бы от него услышать тот пессимистический прогноз, который нас ожидает в случае не, сказать, такого развития событий, которые он не прогнозировал. Но я после сегодняшней дискуссии, после той информации, которую получил, я по-прежнему убежден, что решение тех вопросов сложнейших, которые сейчас сложились на юго-востоке страны, они лежат все-таки в политической плоскости. Потому что силовой вариант – это самый крайний метод. И самый крайний вариант, потому что он повлечет за собой большую кровь. Все те, кто сталкивался когда-то с кровопролитием, кто воевал, они знают, что это такое. Этого нельзя допустить. Но при этом те вооруженные люди, которые находятся там, захватывают здания, они должны знать, что сила есть, и она будет применена. И они будут нейтрализованы. Инна Кузнецова. Ситуации и вміти не відповідати на запитання, які їм ставлять. Тому що запитуєш про одне, відповідають тобі зовсім на інше. Це абсолютно всіх стосується. Якби вони навчилися ще так само дружно і добре боротися за державу, а не за посади, було б дуже добре. Тоді б країні жилося дуже гарно. Костянтин Реуцький. Я хотел бы, наверное, сказать вот об одной психологической составляющей того, что сейчас происходит. Да, Восток разорен, разграблен. Грабили его не только последние три года, его грабили 23 года от независимости Украины. В этом виноваты все, в этом виноваты прежде всего те люди, которые руководят областью, руководили страной. Восток обманут. Сейчас Восток убеждают в том, что во всем виноваты несуществующие мифические бандеровцы, во всех их бедах. Но Восток еще и унижаем. Это важно на самом деле понять. Восток потерпел поражение. Большинство людей там действительно верили в благодетеля Януковича. Сейчас они совершенно очевидно разочарованы в этом, когда вскрылась вот вся информация о деятельности Януковича, семьи и партии регионов в целом. Они шокированы этим, и в свой адрес они слышат только унижение и оскорбление. Защитная, совершенно логичная защитная психологическая реакция – это агрессия, это перенесение вот, фокуса этой агрессии с причины бед, а именно вот политических элит, которые грабили регион все эти годы, на что-то, на что указывает, на что указывают им политики. И правительству сейчас необходимо срочно искать аргументы для Востока. Это должны быть очень простые и очень понятные для обычных людей реформы. Реформы, которые сделают жизнь людей и на Востоке, и во всей Украине лучше. Мы пока слышим в основном политический популизм. И с той, и с другой стороны идет какая-то непонятная ни для кого политическая игра. Володимир Фесенко. Я боюсь, что политическая игра, она всегда связана с борьбой за интересы экономические, политические и личные групповые интересы в том числе. Но есть интересы, в конце концов, национальные. Вот, я думаю, что один из интересов, который объединяет всех, это интерес безопасности. Мы все хотим жить в стране, где нет угрозы войны и где нет угрозы для нашей личной безопасности, для безопасности наших семей. Вот, я думаю, что сейчас очень важно постепенно, может быть, шаг за шагом, постепенно снижать градус политического напряжения и уходить из атмосферы войны. Вот взаимной войной против противников, вот этими зеленками, вот эти все биты, неважно, биты, шины, с одной, с другой стороны. Вы заметите, технологии одни и те же.
Да, захваты зданий, сейчас еще вот захват оружия, еще и призывы, да, всем раздать оружие, да, и что тогда будет? На улице будем выяснять отношения уже не только с помощью бит, но и с помощью огнестрельного оружия. Я думаю, что вот эту цепную реакцию нетерпимости, конфликта, агрессии, ее надо прекращать. Но с другой стороны, люди, которые несут ответственность за конкретные преступления, тут много говорилось об амнистии. Да, вот если люди стреляли в других, убивали, я думаю, что они должны понести ответственность. Вот это принципиальный вопрос справедливости. Иначе нас не поймут ни там, ни там. И последнее, да, надо искать компромисс, надо договариваться. Я тоже сторонник политических решений. Но у меня вопрос возникает, а готов, вот с кем, во-первых, договариваться? Кто другая договорная сторона? С кем договариваться? Во-вторых, готовы ли они идти на компромисс? В том числе вот и по вопросам сдачи оружия, по вопросам согласования интересов, связанным и с языком, и с децентрализацией. Вот здесь пока, честно говоря, уверенности нет. Поэтому надо начинать переговоры, смотреть, есть ли готовность к поиску компромисса. Но если такой готовности не проявится, я боюсь, рано или поздно встанет вопрос, а готова ли жить вот та часть страны вместе с остальной Украиной? Рано или поздно такой вопрос возникнет. И, к сожалению, мы к нему должны быть готовы. Евген Захаров. Я хочу подчеркнуть, что вся эскалация насилия, которая, начиная с 1 марта, была на востоке и на юге страны, вся исходила от людей с триколором. И это принципиально. Плюс некоторые отдельные провокации, которые имели место, но только отдельные, единичные. А все насилие, избиение людей, нападение, взятие этих зданий, это делалось с людьми с оружием в руках и людьми, которым платили за это деньги, которые являются гопниками по-украински. И меня, так, то, что я увидел и услышал, я в очередной раз получил подтверждение, что люди, которые говорят о компромиссе и о переговорах, еще совсем недавно говорили, что нужно уничтожить физически всех тех, кто находится на Майдане. И эти люди постоянно говорят на черное-белое. Они обманывают, они явно действуют по чему-то чужому плану, и они все хотят нам и нашей стране не добра, а наоборот зла, поражения, несчастья и так далее. Ничего другого я тут увидеть не могу. Еще я хочу сказать, еще один очень момент принципиальный. Они все время делают подмену. Они изображают так, что вроде бы вот был Майдан, и была борьба людей против тирании Януковича, и люди свергли этот режим. И они все время говорят, что то, что происходит сейчас, это то же самое. Поэтому тут нужна амнистия, тут нужно всех простить и так далее. Но это же неправда. Потому что сейчас вот то, что происходило, как можно простить людей, которые нападают и бьют пожилых и больных людей, то, что я видел в нашем городе Харькове постоянно. Как можно простить тех, кто стреляет, тех, кто намеренно наносит увечья постоянно? Их простить нельзя за это. Это делается намеренно, и это делается, опять-таки, с определенной целью, чтобы посеять панику, посеять страх. И тот страх, о котором говорил мой коллега, он вовсе и агрессия, которая появилась. Я, честно говоря, не вижу агрессии. Агрессия появляется ровно вот на... на такое поведение, потому что люди этого терпеть не хотят и терпеть не будут. Олеся Яхно. Я считаю, что почва для сегодняшних реалий, которые мы имеем в Украине, она готовилась долго и годами. С одной стороны, это результат политики Востока, который говорил, что Донецк кормит Галицию. С другой стороны, это результат Запада, который говорил, у нас есть нацидея, а вы вообще никто, вы там гопники. Вот, в итоге политики это все годами прекрасно использовали, потому что это позволяло легко побеждать на выборах. И, в общем-то, можно сказать, что все украинские партии, политические проекты, это партии одного региона. Грубо говоря, они очень узкорегиональные, и они не хотели от этого уходить, потому что тогда партия теряла, размывала свое электоральное ядро.
Сегодня фактически мы имеем ситуацию повышенной агрессии, несмотря на то, что, казалось бы, уже прошло 2 месяца после там, того, как Янукович бежал. Причем мы имеем большую вероятность повторения Майдана 3 из-за бездействия власти и, наоборот, из-за действия теперь уже тех людей, которые силовым способом считают, что можно отстаивать на юго-востоке, там, ну, неважно что. Мне кажется, что очень плохая тенденция, то, что на Востоке нет ни одного лидера, и, собственно, то, что там могут побить Добкина и других представителей Востока, это очень плохо, потому что на каком-то этапе представителям Востока, в том числе и олигархам, казалось, что они могут контролировать сепаратистские настроения, там, с какой-то выгодой торговаться с кем бы то ни было, с Киевом, с Россией, еще с кем-то. А по факту мы сейчас видим, что на самом деле те, кто на Востоке, они теряют контроль над самой ситуацией на Востоке. И по сути, действительно, люди Востока, они себя чувствуют униженными, оскорбленными. И вот надо понимать, что тот электорат, который голосовал за Януковича, он не будет голосовать ни за Добкина, даже при том, что он разочарован ни за Добкина, ни за Царева, ни за Тегибко. Фактически эти люди будут голосовать против всех на выборах, будут занимать такую позицию. Поэтому здесь, конечно, для власти очень важно действительно находить какой-то диалог. То есть какие-то, в первую очередь, это должен быть язык понятный. Язык, который бы понимал Восток. То есть вот здесь нужно в первую очередь подход. И надо понять, что это действительно ментально в каком-то смысле другие немножко, возможно, другие ценности на каком-то бытовом уровне. Поэтому здесь, мне кажется, очень опасно все списывать только на там, сепаратистские настроения. Они есть, это все подогревается, но надо понимать, что есть реальный гражданский испуг и даже скорее непонимание происходящего. Поэтому в первую очередь нужно, конечно, разговаривать и пытаться вот действительно сближать позиции. Янина Соколовська. Нам не было смысла подписывать политическую часть соглашения с ЕС, если мы не готовы к европейским политическим ценностям, среди которых основополагающая толерантность. Нам совершенно нет смысла разгадывать мысли соседского владыки, если мы так друг к другу относимся, как мы сейчас видели, к сожалению, в студии. Ведь можно по-разному относиться к тому, что говорит Олег Царев. В большинстве позиций, естественно, что я с ним не согласна. Но квартал сейчас заблокирован самообороной и автомайданом, представители которых находились здесь в студии. Якобы эти люди пришли задать Цареву вопросы. Почему ни один из вопросов не был Цареву задан, если люди действительно пришли здесь поговорить? Здесь были вопросы к Цареву со стороны самообороны. Да, но тем не менее, это не разблокировало квартал, и, видимо, это не те вопросы, которые люди хотели услышать. Мы понимаем, что ситуация обостряется, она раскачивается. Сначала она раскачивалась извне, теперь она раскачивается изнутри. Идет страстная неделя, когда страсти кипят априори. И я помню, тут было выступление отца Георгия Коваленко, который говорил, что наша задача начать понимать и слышать друг друга и перестать обзывать друг друга тетушками, бандерами и прочими терминами нового времени, иначе Пасха-то придет, а воскресенье страны не настанет. Кость Бондаренко. Погоджуюся з цією думкою, яка лунала тут неодноразово, що потрібно перестати навішувати ярлики один на одного. Схід, Захід вже придумали величезний арсенал різноманітних лайливих слів на адресу один одного. І вірю в те, що все-таки і Україна перехворіє і революцію, і контрреволюцію, і все-таки вона буде єдиною. Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання, чи зможе влада зупинити процес розподілу України. 56% глядачів у студії вважають, зможе це зелена крива, і 44% вважають, не зможе це червона крива. Зараз дізнаємося, які висловлювання у цій студії об'єднали людей із протилежними поглядами. Ми не можемо звинувачувати лише Росію, тому що фактично українські політики всі теж багато в чому винуваті, в цих реаліях, які ми маємо. У нас фактично немає фундаментальних розкладів, де є друг, де є ворог. Раз є війна, то значить тил повинен бути. У нас цього всього немає. Українські політики ніколи не вчаться на перемогах, вони завжди вчаться на поразках. Олеся Яхно, політичний експерт, об'єднала аудиторію. Ще об'єднання. Напади
на кандидатів в президенти. Це неприпустимо. Атмосфера війни – це неприпустимо. Коли палили машини вам, я казав, що буде ланцюгова реакція. От зараз ми бачимо, що те ж саме намагаються робити там із протилежним табором. Але рано чи пізно з цього треба виходити. Це треба кінчати. Інакше країна потребує миру, а не війни. І об'єднали аудиторію також слова Володимира Фесенка із Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Це все два об'єднання ми сьогодні зафіксували. До речі, аудиторія у нас сьогодні складається із людей, які ще не визначилися із своїми прихильностями щодо кандидатів у президенти. Тобто, як вони голосуватимуть на наступних виборах, які, я вважаю, мають відбутися. А наступна програма «Свобода слова» буде в ефірі 22 квітня о 21:20. Зараз я дякую у вівторок, 22 квітня, у вівторок, не в понеділок. І зараз я дякую учасникам, дякую глядачам у студії і при телевізорах. Зустрінемось і дуже дякую всім, хто в апаратній провів зі мною цю нелегку програму. На все добре.